Єдина моя заслуга, продовжуючи вступ, це підібрана креативна назва. Ви зрозумієте ближче до кінця, в чому креативність цієї абсолютно нібито реферативної та інтертекстуальної назви, яка просто являє собою суто компілятивну відсилку, відсилання до англомовного джерела, англомовного першого джерела з Толкіна. Так от, колеги, обрана нами тематика є одночасно легкою та складною для осмислення. Легкою вона є тому, що навіть якщо ви не дивилися конкретно цей серіал, все ж таки і з лором, і з сетінгом, і з фабулою, і з сюжетним аспектом, і з героїчним аспектом, і з міфічним аспектом Толкіна, так чи інакше, ви всі знайомі. Ви всі так чи інакше зустрічалися з стереотипами, які взяті з Толкіна, з схемами сприйняття та інтерпретації, які ми всі з вами так чи інакше спираємо на толкінівські наративи. Ви всі так чи інакше знайомі з його сюжетикою та меметикою, побудованою на саме толкінівських ідеях. Але «Кільця влади» – це серіал, який є достатньо соціально показовим. Він є соціально показовим багато в чому, від наративу, тобто способу проговорення, до репрезентації, тобто того, що саме репрезентується в цьому наративі. Від структур до систематик, від способів класифікації, які пропонуються в цьому серіалі, до стереотипів, від докси, тобто самоочевидного знання, репрезентованого в серіалі, до того, як ця докса практикується. Будь ласка, наступний слайд, Ліна Олександрівна. Одразу заважимо, що ніхто з вас, або майже ніхто з вас не дивився цей серіал, тож майте на увазі, що тут будуть спойлери. Але навіть зі спойлінг ми з вами нічого не спойл, оскільки спойлер можна застосувати тільки для того, що вам зіпсує подальший перегляд. А зіпсувати перегляд, тут я повністю згоден з авторкою цього слайду, Аліною Олександрівною, абсолютно неможливо. Прошу далі. Власне кажучи, сьогодні Rings of Power, або швидше The Rings of Power, звичайно, він з артиклом в оригіналі, але я чомусь оминала артиклі по всій презентації, і Олександр Сергійович мене не виправив, що, в принципі, може трішки сказати вам усім про те, як ми ставимося до цього продукту культури. Але, тим не менш, як соціологи, власне, маємо його досліджувати і можемо бачити його саме як такий піковий продукт культури в якихось речах, тобто річ, яка є найбільш досконалою на сьогодні, найдорожчою, і, власне, при цьому всьому пропорційно, якщо дивитися на кількість залучених людей, кількість залучених грошей, кількість очікувань, при тому він найгірше прийнятий глядачами серіал. Власне, основне наше дослідницьке питання – це не ті, що перелічені на слайді і закреслені, хоча вони, звичайно ж, виникали у нас в процесі перегляду, але, власне, наше основне дослідницьке питання, яким чином так сталося, що є за проблема з тим, з цим серіалом, чому він такий, чому він так склався. Ось, і, власне, це ми і намагатимемося трішечки прояснити в процесі. А, власне, якщо розглядати серіал або швидше відео як медіа, то, звичайно, треба тут згадати наших основних класиків. Те, що стосується медіа і того, яким чином саме кодується інформація, яким чином вона передається, повідомляється глядачеві, це, власне, звичайно, Маклюїн, оскільки він говорить про те, що «media is a message», відповідно, ці два вектори, тобто те, що в даному випадку серіал – це форма кодування повідомлення, і при тому це, звичайно, ще і певний об'єм інформації, власне, запакований саме в відеоформу, ми будемо повертатися до цього весь час в нашій презентації. Другий момент, який треба тут відмітити, це те, що, власне, відео як медіа, да, вони в першу чергу відносяться до тих медіа, які перевантажують, можна сказати, нашу сенсорність, тобто
вони одночасно нам щось показують, щось говорять, і ми маємо слідкувати за цим. Якщо ми дивимося серіал з субтитрами, то, звичайно, ми ще читаємо там. Ну, власне, це теж справляє певний вплив. І, власне кажучи, ми і начебто чекаємо від відеоконтенту того, що цей відеоконтент буде дуже напружений для нас, як для глядача. Тобто нам не треба буде нічого додумувати. Але цей серіал, він просто пробиває наступний рівень такої навантаженості, і ми теж про це зараз поговоримо. Друга важлива теза – це те, що, власне, фільм, будь-яке відео, говорить Алан Бадью, це не просто твір мистецтва, не просто повідомлення, тому що, власне, в фільмі основна ідея, основний сюжет, те, що ми можемо отримати як повідомлення, це не якісь окремі частини, не те, що нам показують, а саме те, що ми проходимо через них. Тобто те, що ми, власне, якось проходимо крізь відеоряд, крізь цю купу контенту і, власне, отримуємо щось саме через те, що ми його додивилися, пройшли. Ну і, власне, третя цитата – просто враження глядача від першого перегляду серіалу. Ось, і, власне кажучи, саме для тих людей, які щось тямлять в міфології Джона Роланда Руела Толкіна, а також в, можливо, екранізаціях, в дослідженнях, які були створені за цією тематикою, цей серіал став справді відкриттям. Відкриттям, що завжди є наступне дно, яке можна пробити. І, власне, переходимо до того, щоб обговорювати сам серіал. Почнемо з контексту, оскільки кожне повідомлення, звичайно ж, не з'являється, кожен продукт культури не з'являється на пустому місці, то, відповідно, в нас є певний контекст вироблення серіалу. Будь ласка, Олександр Сергійович. Ну, по-перше, 600 мільйонів доларів. Розумієте, 600 мільйонів доларів. Більше півмільярда. Початково Амазон взагалі планував витратитися на півмільярда, але тут, як завжди, у будь-якому будівництві ти заявляєш певну ціну, а потім вона чомусь виростає. Інфляція, усушка, утруска та інші слова на букву У. Для контексту, знов таки про контекст, 600 мільйонів доларів – це два фільми «Аватар». Але порівняйте з «Аватаром», який був свого часу і візуальним, і в чомусь навіть сюжетно-філософським проривом, так? 60 мільйонів, які відвантажуються на кожну серію з цього шедевру, це фільм «Матриця», фільм, який став рубіжним взагалі в кінематографі, фільм, який створив абсолютно нову естетику та нову етику оповідання, фільм, який був фільмом переламним у самосвідомості цілих суспільств. І ці ж самі 60 мільйонів ми нібито бачимо у кожній з серій, які до того ж є вдвічі коротшими за цю матрицю, а отже там щільність грошей має бути вдвічі більшою, нібито, знов таки. Все це створюється на базі могутнього культурного фундаменту. Могутнього культурного фундаменту як текстів Джона Рональда Руела Толкіна, якого його поціновувачі називають просто словом «професор з великої букви П», чи не так, Аліна Олександрівна? Так і сильного фендому, який створюється на базі цього тексту. Сильного фендому, який підтримується діяльністю самих Толкінів. Джона Рональда Руела Толкіна та Крістіана Толкіна. До сьогоднішнього дня я спеціально підрахував кількість книг Толкіна, які є в мене вдома. Їх півтора десятки у мене, щоб ви розуміли. Це якщо рахувати Володар Кілець за одну книгу, а не за три книги. Півтора десятки книг, з яких, звісно, каноном є, перш за все, Володар Кілець, Сільмарліон та Хобіт. Все інше, всі ці незавершені сказання, всі ці падіння Гондоліну, діти Хуріна, Лютєнта, Берень і все таке інше, нібито не входить до канону. Але тим не менше, якщо це не входить до канону, якщо це фендом, то це ніщо інше, як цілісне колосальне будівля, яка розбудовувалася, десятиліттями розбудовувалася сумою зусиль великої кількості людей, в тому числі людей, які поклали на це все своє життя. Більше того, тут я маю зробити невеличкий відступ. Я маю через 20 років після зробленої мною помилки принести свої вибачення. Я маю вибачитись перед Пітером Джексоном. Коли вперше вийшов його «Володар Кілець»,
Я довго плекав думки, що ну це якісь художні екскременти, і будемо сподіватися, що коли-небудь з'явиться фільм за Володарем Кілець, який не буде коміксом за книгою Толкіна. Так от, через 20 років, коли кінематограф мені продемонстрував глибину моїх помилок, я приношу свої вибачення перед Пітером Джексоном. Ця людина все ж таки розуміла Толкіна, принаймні, як ми тепер це бачимо на фоні його більш грошовитих колег. Так от, Пітер Джексон все ще живий, і якого, як помітимо, не запросили. Запросили людей, які взагалі досі не знімали жодних серйозних серіалів, жодних серйозних проєктів. Людей, які прийшли, сказали, що у нас є своє особливе бачення, дайте нам 600 мільйонів доларів на це особливе бачення. Розумієте? Рівень виробництва. Так от, за присутності живого та успішного Пітера Джексона, за наявності попередньої успішної екранізації, «Хобіта» ми виводимо за дужки, це окрема тема для обговорення, 20-хвилинна дуель в третій частині «Хобіту» з головою війська варгів та гоблінів, це взагалі по ту сторону від добра та зла, але Володар Кілець безумовно є сагою, безумовно є епосом порівняно з тим, що ми побачили. І ось це повністю ігнорується. На цьому фоні давно вже розробленого та побудованого фундаменту, на цьому фоні безпрецедентного фінансування та могутньої підтримки з усіх боків, з боку культури, з боку контексту, з боку економіки, з боку індустрії кінематографу, з боку комп'ютерної техніки та забезпечення, ми отримуємо. Що ми, власне кажучи, отримуємо? Прошу далі. Ну, власне кажучи, ми отримуємо досить цікавий момент щодо зламаних очікувань аудиторії, і ми отримуємо те, що, зважаючи на всі перелічені речі, тобто, зважаючи на те, що да, є успішна екранізація, є опит, ну, тобто, досвід вже того, як це, власне, можна робити, є цей великий фандом, який розвивається, який існує, і в якому, до речі, сказати, крім, власне, робіт самого професора, з'являються купа наукових, фанатських розвідок, якихось фанфіків, всього того, що, власне, якось визначає живий фандом. І це, до речі, є моментом, коли очікування фандома, вони зламлюються не просто тому, що серіал гірший, ніж те, що ми би хотіли, а саме тому, що, власне, наявність канону і канонічність якогось оповідання, канонічність наративу в цьому випадку, вона просто ігнорується. Вона просто порушується. І саме з цим пов'язане найбільший біль такий. Да? Тому що якби це був серіал не за Толкіном, це було б не так образливо. Однак при цьому, да, звичайно, в нас є декілька цікавих моментів, які стосуються, власне, продукту. І тепер ми нарешті їх обговоримо. Почнемо з хронотопу, власне, з місця і часу. І порушення цього канону відбувається не на рівні сюжетів, або не на рівні конкретних характеристик, або не на рівні реплік. Вона відбувається на фоні того, що Вальтер Бенджамін назвав би духом твору. Тобто тої невловимої аури, знову таки використовуючи термінологію Бенджаміна, яка супроводжує цей твір, тої невловимої структури, яку представляє собою той чи інший текст. Ми спробуємо, звісно, об'єктивувати цю структуру, ми спробуємо її вловити. Для цього, власне кажучи, ми і здійснюємо зараз аналітичні зусилля з виділення хронотопу, лору, структури персонажів і все таке інше, але не очікуйте від нас забагато. Отже, першою главою, першим розділом нашого сьогоднішнього говоріння, дискусу буде хронотоп. Так, ну і зараз пробіжимося пунктами плану. Починаємо з того, що ви не розумієте, це друга епоха. Власне, серіал заявлявся як не канон, те, що не пов'язане, не дуже пов'язане з каноном, встановленим Пітером Джексоном, тому що замість цього ми зробимо приквел, ми зробимо другу епоху, а в другу епоху було все не так, як у третю. І типу з цього починається
з цього починаються насправді проблеми з тим, що незважаючи на те, що друга епоха вона справді раніше за третю, однак ми розуміємо, якось це здається іде за замовчуванням, що власне ті персонажі, ті процеси, ті цінності, все те, що ми бачили в третій епосі, воно має закладатися у другій епосі, а не суперечити їй. Олександр Сергійович, з одного боку, а з іншого боку, апеляції до першої епохи, яка відділена в Толкінівському всесвіті розривом, причому розривом онтологічним, екзистенційним. Зрозумійте, колеги, явлення Валар у плоті в Арду – це насправді космологічна катастрофа. Розумієте? Те, власне кажучи, чим закінчується перша епоха? Вона закінчується грандіозною битвою, в якою для того, щоб перемогти Моргота та його прибічників, в Арду особисто з'являються валари, тобто найвищі божества. Так от, така грандіозна геотектонічна та космологічна катастрофа не має залишити жодних серйозних слідів першої епохи. Вони мають бути або трансферовані до Нуменору, або навіть Валінору, або стерті з пам'яті усіх, окрім спеціалізованих носіїв цієї пам'яті, типу тих же ельфів. І на самому початку ми вже бачимо апеляцію до тих самих дерев, двох білих дерев, пам'ять про яких має взагалі-то зберегтися тільки в Нуменорі. От тільки в Нуменорі є дитина цього дерева, яка там зростає, і про яке є пророцтво, що коли це дерево буде старіти та загибати, загине й сам Нуменор. Це єдине місце пам'ятання про ці дерева. І в той же час нам ці дерева пропонують в якості емблеми цієї самої другої епохи. Якщо є більший парадокс у викладі, то я просто собі його не уявляю. Прошу наступний слайд. Парадокс є, власне кажучи, ще доповню одну річ, що якщо ви не знайомі з легендаріумом Толкіна, то, власне, це буде дуже поганий спосіб дивитися цей серіал і познайомитися з ним. Тому що там дуже велика кількість просто фактичних неточностей, які, ну, як то кажуть, ну, тобто вони... приблизно все. Наприклад, розказується в серіалі моментів щодо ельфів, які там з Валінору в Середзем'я і навпаки в Валінор, да? Власне, для тих, хто, можливо, не в курсі, Валінор – це такий західний край, там живуть боги, там рай земний, і, власне, ельфи, вони, як то кажуть, це для них така країна мрії, там країна вічного життя, там все прекрасно, там, власне, боги, ну, це рай, да? Середзем'я – це, ну, Middle Earth, да? Middle Land, тобто це Арда, це звичайна собі земля, де, власне, до речі, це такий експериментальний полігон для Валар, для богів, які, власне, там вирощували ельфів, тоді людей, тоді гобітів, тоді гномів, і, власне, все це, все, що відбувається, воно відбувається саме в Середзем'ї, тому що це не є місце постійного контролю богів. Тобто це така собі, знаєте, земля, де там точиться боротьба між добром і злом. Ну, все як начебто нормально. Але в рамках толкінівського лору ельфи, вони пробуджувалися всеред землі, і, власне, всі, хто населяє цей світ, вони теж пробуджувалися всеред землі. Натомість в рамках цього серіалу в нас є порушення дуже великі саме з тим, що, ну, тобто, де вони народилися, де там ті дерева взагалі поміщені, да? Це навпаки. Тобто, виявляється, що ельфи в нас народилися в Валінорі, а тоді вже якось, знаєте, недоля занесла їх всеред землі, і це повністю змінює взагалі весь контекст того, що відбувається. Тому що замість того, щоб, як то кажуть, сражатися за власний дім, і замість того, щоб вибудовувати свою героїку на цьому, ельфи – це такі, знаєте, люди, які, типу, зазирнули, щось там сталося таке, і вони або мстяться, або просто, ну, випадком сюди якось потрапили, да? Тобто вони не мають якогось прямо таки зв'язку з цим місцем, і саме тому, можливо, вони настільки по-іншому ставляться до людей, до гномів, до хобітів, ніж, наприклад, в інші епохи. Але при тому, да, ця логіка, вона тут теж не розкрита повністю. Тобто це те, що доводиться додумувати.
Далі, другий пункт – це те, що в нас взагалі географія цих місць, вона дуже покоцана і порушена. Навіть незважаючи на те, що там є якісь спроби зробити карту, навіть приціставлені карти з толкінівськими малюнками, все дуже погано. Тобто вони, ну, правда, вони не відповідають в питаннях масштабу, на що Толкін був, ну, дуже велику увагу звертав. Вони не відповідають в питаннях розміщення, навіть незважаючи на те, що... Ми собі можемо знову ж таки уявити, що там десь в кінці другої епохи теж була якась космічна катастрофа, і там знову хтось таскав материки, да? Але такого немає в лорі. Відповідно, це просто якась придумка, вигадка. І загалом проблема навіть не з тим, що карти не відповідають, мапи якісь, да, кривенькі, але проблема в тому, що... Власне, ми спостерігаємо постійно в діалогах і подіях серіалу, коли герої, персонажі, вони там вирішують щось зробити або кудись йдуть. Ну, от, наприклад, в як в перший скріншот ілюструє, коли, власне, в нас Елронд з Келебримбором вирішують піти домовитися з Дуріном, замість того, щоб кудись іти, але це не поряд, вони не живуть в сусідньому будинку, це досить великі відстані, але натомість нам просто якось, знаєте, показують одразу момент, коли вони так просто, знаєте, виходять із-за рогу гори. І, відповідно, в нас втрачається вся оця масштабність, вся оця, власне, саговість якихось переміщень, тому що замість того, щоб переміщуватися реальним світом, який вперто не дає вам, знаєте, опинитися в тому місці, де ви хочете. Нагадую, що в ельфів порталів не було. Тобто це не їхня, знову ж таки, це не той лор. А ось, замість того, щоб там десь переміщуватися, наші герої просто опиняються там, де вони хочуть, там, де є дія. Якщо дії немає, якщо там є якісь... моменти, які пов'язані саме з довгими якимись подорожами, нам їх схлопують, нам їх відміняють, цього немає. Не кажучи вже про те, що герої долають якісь відстані, кудись незрозуміло куди, наприклад, весь серіал починається з того, що Галадріель і її військо видирається десь на якусь гору. Навіщо? Чому? Як вони туди потрапили? Чому саме туди? Що це за гора? Де вона? Це неважливо. Нехай. Вам потрібно показати іншу річ, да? Акцент на інші речі. Те ж саме, коли Галадріель повертається в Середзем'я, її відіслали в Валінор, але вона вирішує, що вона, в неї ще є незакінчені справи. Ось, і, власне, перед воротами Валінора вона просто розвертається на кораблі туди плисти через Західний океан. Океан великий, великий, дуже великий, правда, що навіть лише ельфійські кораблі можуть подолати цю відстань, тобто звичайні людські не можуть за лором Толкіна. Ось, але перед воротами Вальнора вона щось так собі думає, просто стрибає за борт корабля і повертається серйозно брасом, ну, туди в Середзем'я, тобто назад. Просто проїхали, да? Власне, між місцями дії в нас ніщо, в нас немає географії світу, в нас світ складається із, знаєте, таких собі підсвічених плям, де софіти просто якось висвітлюють нам окремі плями, а між ними неважливо що, да? Цього немає, тобто хронотоп розвалюється повністю. Гетеротопія світу, вона нібито має відображувати певну міфологічну структуру світу. Але насправді воно не відображує. По-перше, тому що ця міфологічна структура супроводжується суто раціональним, суто модерним конструктом мапи або карти. Розумієте? Мапа або карта немислима для міфу. Міфічна свідомість не здатна оперувати мапами або картами. І в цьому сенсі постійно використовуваний прийом переносу по мапі, до якого апелюють режисери, він виглядає скоріше костилем, він виглядає скоріше невмілістю побудувати сюжет без цього додаткового пояснення, де ж що знаходиться. За рахунок реплік, за рахунок поведінки людей, за рахунок їхньої взаємно організованих дій або взаємно організованих очікувань і все таке інше. В цьому сенсі тут майстерність викладу абсолютно очевидно стикається з природою тексту, тобто наратив стикається з репрезентацією. Замість того, щоб ми побачили міфологічну репрезентацію, ми бачимо невдалий художній наратив, в якому оці гетеротопії стають не гетеротопіями міфу, а вони стають гетеротопіями невдалої наративно організованої оповіді.
Власне, другий момент, який характеризує Хронотоп, це така собі, знаєте, небуденність. Вона підкреслена. Звичайно, ми якось звикли, це нормально, коли в нас в рамках, ну, ми, власне, і дивимося якісь розважальні, да, серіали, в тому числі, щоб якось відпочити від своєї буденності. Але при тому реалістичність світу потребує такого, щоб нам пропонували якусь іншу буденність, тобто іншу структурований набір практик, структурований набір, знову ж таки, місць. Власне, більшість із цих місць, які нам показують, більшість із того, що взагалі відбувається в них, це місця з акцентом на дії. І це дуже схоже на, власне, те, про що зараз сказав Олександр Сергійович, дуже схоже на гру, да? На відеогру в RPG, в якій ви просто переноситеся по карті, тому що не хочете втрачати ігровий час на те, щоб там, власне, кудись ходити. І небуденність наших усіх практик, тобто вона настільки велика, вона підкреслюється тим, що нам постійно кидають оцю естетичність, якісь атмосферні моменти. Нас постійно, як то кажуть, бомбардують контентом. І при тому, якщо ви, не дай Боже, замислитеся над тим, а як, власне, ельфам було нормально чи ні, користуватися бібліотекою, яка виглядає ось так, власне, нижній скріншот, да, який показує нам бібліотеку, в якій буквально в кованих решітках лежать сувої з книжками. Якщо ви хоч коли-небудь були в бібліотеці, ви знаєте, що воно так не працює, досить швидко псується, досить погано в такому випадку воно якось працює саме як бібліотека, але при тому заради красивої картинки жертвують логікою і жертвують тим, що те ж саме в нас, наприклад, на першому скріншоті, Келебрімбор, власне, він в кузні, яка не виглядає як кузня, яка виглядає як кузня, яку щойно поприбирали, тому що перевірка приїде зараз. Не знаю, чи бувають в ельфів такі перевірки, але, власне, воно все виглядає саме так. Воно виглядає як місце, сконструйоване для глядача, а не як місце, куди глядача запросили підглянути, да, за побутом якихось ельфів або людей, або когось іще. Це саме оця конструктивність, тобто замість того, щоб там ламати якусь четверту стіну, нам вибудовують з четвертих стін просто весь цей простір, і він настільки картонний сам по собі, що, власне, ця картонність, її можна не помічати лише, якщо ви стежите тільки за дією і більше ні за чим в цьому. Я вже не кажу про те, що з одного боку наші творці в дужках і лапках демонструють свою нездатність уявити інші способи зберігання знання, аніж стилізована, з сувоями, а не з книжками, але все ж бібліотека. Ну, тобто уявити собі всесвіт, в якому знання зберігається інакше, аніж на нашій вульгарній землі за останні 2,5 тисячоліття, вони просто нездатні, розумієте? Вони нам демонструють бібліотеку, яку ми маємо впізнати як бібліотеку, на яку ми маємо розшифрувати. Докласти зусиль, зрозуміти, що Галадріель прийшла за знаннями. А нам одразу викладають на тарілці ось цю очевидність бібліотеки. Не кажучи вже про те, що вони порушують лор Толкіна у кожному другому кроці задля задоволення очікувань глядачів. Подивіться на Келебрімбора. Ви взагалі не забули про те, що Келебрімбор є внучатим племінником Галадріель? А тепер порівняйте з фізіономією Галадріель. Хто з них є внучатим племінником, а хто є бабусею взагалі-то. Розумієте? Я не запитую, чому Келебрімбор взагалі старіє. У ельфів нібито є лайфхак під назвою безсмертя. Вони там досягають якогось віку, приблизно десь еквівалент 30-35 років. І далі їхні фізіологічні процеси нібито зупиняються. У Келебрімбора цього взагалі-то не видно. Таке враження, що Келебрімбор або сидів на дуже серйозній наркоті, хоча це теж не працює. У ельфів є карт-бланш на використання абсолютно всього, чого завгодно для їхнього організму. Вони можуть пити вино, вони можуть здійснювати будь-який образ життя, це ніяк не відобразиться на їхній зовнішності. Але ми очікуємо побачити Келебрімбора як досвідчену, мудру, дорослу людину, вибачте, ельфа, який привніс до ельфійського суспільства, до ельфійської культури щось визначне, і таким ельфом не може бути який-небудь хлопчина віком десь за Галадріель, а можливо десь навіть і молодше. І знов таки до питання про небуденність. Ця небуденність в виконанні творців цього серіалу є не просто нарочитою, вона є антилогічною. Подивіться, наприклад, на те вибудування ельфів, в якому вони пливуть через океан. Ну, ви ж розумієте, команді корабля більше немає чого робити,
як все плавання тупо стояти в ланках в такому вибудуванні. Добре, що хоч не клином свинею стали, якщо чесно. Так от, їм більше немає чого робити, як стати отак от рядами і очікувати, поки корабль сам доїде, очевидь. Да? В океані ж немає жодних проблем, немає отих біологічних небезпек, з якими потім стикається Галадріель за сюжетом, коли вона вистрибує з корабля. Немає бурі, немає нічого абсолютно, немає штормів. Є лише шлях, який корабль сам пройде. У корабля своє власне дало. Це ж магія. Небуденність тут стає самоціллю, якщо бажаєте. Небуденність стає просто медійною репрезентацією, за якою не стоїть жодного логічного лору. Прошу наступний слайд. Наступне, що нас очікує, це постійна апеляція до містичності. Нас постійно містифікують. Цей всесвіт, він не містить жодних, абсолютно жодних раціональних засад, якщо проаналізувати його холодним чином. Діалоги, які ведуть герої, подивіться, вони насичені, нібито насичені міфологічною анімізацією. Ви пам'ятаєте, так, що анімізація – це одна з первинних форм релігійної свідомості, коли все навколо наповнюється духовними сутностями. Так? Корабль може дивитися кудись, камінь може дивитися кудись, корабль може щось відчувати, так? Хоча насправді це виглядає відверто штучно. Діалоги між Галадріелю та її братом, ім'я якого, вочевидь, Амазон не змогли купити у Крістофера, і ми не дізнаємося, що це за брат. Це Фіналгон, чи може це Фінарфін, чи може це ще хтось, може взагалі сам Манве прийшов з нею поспілкуватися, це невідомо. Ну, навіть те, що це її брат вимушені добудовувати. Так? Добре, це економічні проблеми створення фільму. З 600 мільйонів в них не знайшлося грошей купити обличчя Морготу, купити ім'я Фінарфіна і все таке інше. Допустимо. Але діалоги, які вони ведуть на початку, в першій же серії, я маю на увазі Галадріель та її брат, діалоги, які мають експонувати її як особистість та як героя, вони абсолютно провалюються в тотальну містичність, який нам нічого не говорить про Галадріель, але намагаються нас загнати у певний стан свідомості. Причому ця містичність, вона переважає над навіть локальною раціональністю міфу. Нам взагалі-то дослідники вже давно продемонстрували, що міф володіє своєю власною раціональністю. Ну, наприклад, жоден носій міфологічної свідомості, наскільки міфологічна вона не була, ну, не стане в печері, в якій нещодавно, за їхніми мірками, був ворог, а зараз є його послідовники, і ми це знаємо, що потім один з послідовників нападе, здійснювати отой ритуал не покори, який демонструється на слайді, на скріншоті справа зверху. Вони кладуть свої клинки, вони приймають дуже незручні пози, і варто було сніговому тролю напасти в цей момент. Від всього цього доблесного воїнства не залишилося навіть згадки, вибачте. Це абсолютно ірраціонально потрапити до одного з логовищ ворога і починати, ну добре, бунт на судні може бути в будь-який момент, але починати здійснювати цей бунт, обеззброюючи себе та підставляючи себе не тільки під можливу дисциплінарну атаку Галадріель, яка могла просто взяти меча та покрошити усіх дрібного крошку, але й, що ще гірше, під атаку потенційного ворога, це абсолютно ірраціонально саме для епохи, коли існував міф. Те ж саме ми спостерігаємо із прильотом Гендальфа, який нам даний дуже і дуже символічно. Він летить через все Середземне. Ну, це очевидно, щоб, якщо ворог ще не знає, що Гендальф прибув, щоб ворог точно знав, що Гендальф прибув, і тут потрібно вжити якихось заходів. Ну, як це? Ворог не знає, що проти нього надіслали Майяра, так? Потрібно, щоб ворог знав, що Гендальф йде на нього. Йду на ви, своєрідне, так? Так от, зате це дуже ефектно. Це абсолютно ірраціонально, як з точки зору самого Гендальфа, який нібито займає бік гуманістичний, але при своєму прильоті знищує ціле сеління. І тут, на щастя, це сеління, це поселення вже було вичищене орками. Вони звідти вивели все населення у свої раби. Знаєте, це дуже парадоксальна ситуація виглядає за сюжетом фільму. За сюжетом фільму орки напали на поселення, вивели звідти людей. Після того в це поселення
прилітає метеорит по імені Гендальф і виносить все це поселення просто в хлам. В поселенні не залишається нікого з живих, абсолютно, якби вони там були. Тобто орки рятують людей від прильоту Гендальфу. Це дуже логічно. Не знаходите? Гендальф міг би їх вбити, але він не встиг. Він протормозив. Оскільки все Середзем'я бачило, що щось летить небом, воно зрозуміло, що летить саме ось цей ось у це дрібне поселення, і їх звідти швидко евакуювали. Знаєте, інакше як обскурантність, використовуючи подвійну герменевтику цього слова, слово як пов'язаного до темноти та слово як прив'язаного до невігластва. Я це позначити інакше не можу. Прошу. Іншим прикладом того, наскільки творці заграють з глядачем і забувають про контекст, є семантика та дискусивні практики героїв толкінівського лору. Взагалі кажучи, мовні аспекти практикування героїв толкінівського лору є детально опрацьованим самим Толкіном. Він був визначним спеціалістом, наприклад, з скандинавських мов. Він був серйозним спеціалістом з міфології, все таке інше. Тому на мовні аспекти він звертав увагу дуже і дуже фундаментально. А тут ми бачимо провал за провалом. Причому такий провал, який просто деконструює текст для самого глядача. Ну, наприклад, один з мохноногів ще не має слова «гобіт», є тільки слово «мохноног». Використовує прислів'я «мохноног з поганими манерами гірше за квадратне колесо». Видавалось би, в чому проблема? Проблема, колеги, в тому, що квадратний і колесо – це аналітичні категорії, які з'являються в наших структурах мислення глибоко після. Не те, що первісно общинного стану, первісного суспільства, а навіть після перших цивілізацій. Для того, щоб з'явились взаємно відірвані категорії одне від одного, колесо та квадратний або круглий, мало пройти багато тисячоліть еволюції нашого мозку, наших знань. Колеги, ну не дивно, що, наприклад, і досі колесо та коло є однокорінними словами в українській мові. Розумієте? Це саме тому, що колесо та круглий в семантиці та дискурсі міфу просто нерозривні. Не міг носій архаїчної свідомості і навіть не міг носій ранньоантичної свідомості, якщо бажаєте знати, доти, поки міф не розклався. Тобто приблизно до 6-го і 7-го століття до нашої ери. Тобто зовсім недавно, за історичними мірками. Так от не міг носій архаїчної свідомості взагалі сконструювати словосполучення квадратне колесо, не говорячи вже про використання його в стійких словоформах. Це абсолютно немислимо, розумієте? Це абсолютний абсурд. Далі. З іншого боку, гном говорить до свого співбесідника ельфа, що собака може лаяти на луну, але ніколи її не спустить. Знову таки, в чому тут проблема? А проблема, власне кажучи, в тому, що луна тут відривається від космологічного порядку, до якого вона включена, що знов таки немислиме для носія міфологічної свідомості. Луна не може з одного боку підкоритися навіть в експериментальному порядку, тобто порядку мисленнєвого експерименту, будь-якому не сакральному, суто профанному способу дії на неї, наприклад, собаці. А з іншого боку, вона не може відірватися від того космологічного порядку, в який вона вбудована, ця луна. І відповідно, це прислів'я, яке не могло бути сформульованим в тому способі знання про світ, в якому існують ці герої. А нагадую, це знов таки друга епоха. Це навіть не раннє середньовіччя, репрезентоване в третій епосі. Це, вибачте, щось штибу початку розкладу первісних племен та становлення ранньофеодальних та ранньодержавних суспільств. Звісно, за виключенням Номенору та ельфійських королівств, звісно. А от гноми, хобіти, навіть більшість людей живе саме за такого порядку. І цей порядок, підкреслюю ще раз, не може не корелювати з певним порядком знання.
Отже, перед нами суто штучні конструкції, які використані для того, щоб загравати з глядачем. Але це загравання руйнує міфологічну оповідь. Нічого іншого. Прошу. Не кажучи вже про питання, чи були в гномів взагалі собаки, тому що, як ми розуміємо, одомашнення тварин, да, як, в принципі, це логічно, воно здійснюється за тих умов, коли вам потрібні собаки, щоб щось, да, наприклад, полювати. Якщо гноми в нас – це принципово така собі етнічність, яка не займається такими речами, то тут, ну, скажімо так, у другому ступені, да, в квадраті в нас, власне, проблема з цим прислів'ям, тому що звідки вас в гномів собаки. Дуже цікаво. Далі, третій момент. Щодо почасового гумору. Теж, мені здається, Олександр Сергійович, це ваш так. шматочок. Творці цього тексту абсолютно не враховують того факту, що гумор, як і будь-яка інша форма суспільної свідомості, твориться в певних соціальних контекстах і, відповідно, може бути розгорнута та зрозуміла лише в певних соціальних контекстах із урахуванням специфіки тих суспільств, в яких твориться цей гумор. Ну, колеги, уявити собі, що ельфи будуть звертати увагу на етологічну різницю, вибачте, між орками та людьми, наприклад, або між орками та гномами, абсолютно немислимо. Зрозумійте правильно, різниця між ельфами та всіми іншими расами є антропологічно та соціокультурно більшою та глибшою, аніж різниця між людиною та будь-якою іншою живою істотою. Розумієте? Люди відрізняються від інших живих істот на Землі кількісно. Ми живемо там 80 років, а собака 20. Ми, у нас 46 хромосом, а в яких-небудь дріжджів 24. Так? Не така вже якісна різниця. Між безсмертям та смертністю, да, різниця просто якісна. І всі результати, всі наслідки безсмертності, вони просто-напросто не враховують. Тому, знаєте, уявити собі, що ельф використовує метафору порівняння з орком, навіть якщо це ельф з ПТСР, ельф з психологічними проблемами, які, пустіть, будь ласка, Поліно, колеги. Так от, ельф з ПТСР, ельф з великим досвідом зустрічей з орками, це абсолютно немислимо. Це такий гумор апелює до сприйняття глядача, причому сприйняття дуже некритичного, сприйняття дуже попкорнового, якщо бажаєте, а не до глибинного розуміння міфології того світу, який ми бачимо. Згадайте, будь ласка, хоча б одне згадування, непрактичне згадування орків в Толкіновському світі. Таких згадувань просто немає. Будь-де, де представник ельфів говорить про орків, він говорить суто в практичному сенсі. Он там військо орків намалювалося, орки можуть атакувати Мінас Тіріт вже завтра і таке інше. Розумієте? Ніколи в дискурс ельфів всі ці абсолютно недостойні фігури не входили в поза практичний дискурс. Тобто дискурс, який хоч якось пов'язаний там з метафорами, з алегоріями, з художнім словом, з абстракціями і таке інше. Це стосується не тільки орків, помітьте. Ельфи із людьми мали справу тільки, якщо ці люди себе, ну, вже дуже зарекомендували. Як той же Берен в історії Берена та Лютєнь, або в інших випадках. Але просто так вони з людьми справу не мали. Ну, як ми не маємо справу з якими-небудь каменюкою, яка лежить у нас під ногою. Ми її просто відстовхуємо і забуваємо через секунду, що вона там була взагалі. Розумієте? Різниця між людиною та каменюкою є якісною у наявності свідомості. Так от, різниця між ельфом та людиною також є якісною у наявності безсмертя. Тому такий дискурс у виконанні ельфів просто немислимий. Інший приклад – це репліка Галадріель, коли вона слухає аргументацію, що ось у нас є всі докази, що зло пішло з Середземлі, і що більше зла немає серед землі, що ми перемогли зло. Вона пафосно апелює з таким гумористичним відтінком для глядача гумористичним, хоча це нібито виглядає пафосно. Тоді чому воно не пішло звідси? І вказує на своє, ну, нібито серце. Якщо я не помиляюся, то десь її рука близько до лівої частини груди. Так от, грудей. Так от,
колеги, така апеляція, вибачте, вона знов-таки можлива виключно в вже аналітизованому, де міфологізованому світі. У світі, де різниця між серцем та головою, розумом вже стає більш-менш зрозумілою. А ельфи, мало того, що являють собою зовсім іншу расу, расу, яка, наприклад, демонструє абсолютно іншу трансценденцію, аніж раса людей. Якщо трансценденція людей побудована на вірі, то трансценденція ельфів побудована на знанні, колеги. Ну, тобто, якщо людина вірить в Бога, то вона вірить тільки тому, що вірить. Ельф вірить в Бога, тому що він знає, що Бог існує. Він знає, що є Валінор, у Валінорі є Валари, він особисто їх бачив там десь 10 тисяч років тому. Розумієте? Його трансценденція суто раціональна, а тому у нього немає жодних можливостей апелювати до серця, як для до метафори трансценденції віри. Тому ще ось вам приклади того, що або некваліфіковано вибудований лор, або пожертвували вибудовуванням лору на користь маркетингових прийомів. Прошу. Не кажучи вже про те, що, власне, за ці 10, 20 чи скільки там тисяч років, які живуть ельфи, вони могли би навчитися жартувати смішно, а не так, неначе їм 3 роки і вони в дитсадочку. Так, власне, да, те, що стосується теж наших хронотопних проблем, це найбільша проблема в усьому цьому серіалі, це те, що фізика нам не цікава, тому що це фентезі, да? Як то кажуть, відстаньте, хочемо, робимо те, що хочемо. Наприклад, ну, тобто Галадріель, яка там на крайній півночі ходить в кольчузі на голе тіло, і їй норм, їй нічого ніде не натирає. Так само, як якісь, як то кажуть, вогнетривкі хобіти, яких чомусь вогонь не пече, бо він магічний, розумієте? Тобто селище він там спалив, шматок лісу він спалив, а хобіти вони не горять, вони як рукописи. Не кажучи вже про те, що Гендальфу норм подорожувати, власне, в цій капсулі типу метеорит, і йому, начебто, ну, лише пам'ять трішки відшибає, а так з ним все ок. Ну, і далі вже, да, вже згадані нами речі типу того, що нормально ельфу просто плисти через океан, абсолютно нормально в якійсь битві з орками, ні, здається, зі сніговим тролем, власне, прекрасний момент стрибка з меча, який мав би зламатися 30 разів при тому. Тобто це все речі, які, тобто вони не просто там порушують лор, нехай, ми зрозуміли, що це вже не Толкін, але коли вони порушують саму фізику, то це означає, що ми взагалі, ми не просто в якомусь, знаєте, іншому світі з точки зору його там організації, ми в світі, де ми взагалі не розуміємо, як воно працює, тому що, знову ж таки, немає узгодженості. З одного боку, нам показують начебто світ, який виглядає як наш, але при тому ламається абсолютно будь-яка фізика взаємодій між людьми і ельфами, між людьми і предметами, персонажами і предметами, між предметами самими по собі. Тобто це все просто ламається. І, до речі, ще один момент, да, стосовно часу. Це те, що загалом, знову ж таки, у нас неузгоджена лінія. Тобто ми не дуже розуміємо за весь цей перший сезон, коли і як певні події відбуваються. Тому що нам просто показують вирізки подій, і ми начебто можемо собі уявити, що це має проходити якось одночасно, паралельно. Але на це немає жодних доказів, немає жодних вказівок. У нас просто є зациклені якісь такі наративи-кульки самі всередині себе, які не пов'язані в часі ніяк. Взагалі ніяким чином. Власне, із цим пов'язана ці всі 5 речей, вони приводять до того, що вигаданий світ виявляється нереалістичним. Ми не можемо ніяк прив'язати це до знайомого нам взагалі часу і простору, до того, як вони пов'язані, до того, щоб хронотоп виглядав логічним всередині себе, тому що фізика поламана, і взагалі оцей наративна оця історичність, вона теж поламана. Другий аспект – це візуальна мова серіалу. Ну, власне кажучи, тут є цілих 8 пунктів. Поїхали. Видовищність, яка все спише. Таке враження, що, власне, картинка має бути дуже красива. Що там взагалі відбувається в сюжеті – неважливо. Що там взагалі є логіка – неважливо. Ми просто хочемо показувати вам красиві картинки. І вони мають бути красиві в такому дуже інстаграмному, дуже, я би сказала, відшліфованому сенсі. Наскільки персонажі, хоча до цього ми дійдемо трохи пізніше, вони тут
такі собі, знаєте, натуралістичні інколи занадто, настільки ж і види, які нам показують, вони мають бути в першу чергу видовищними і в жодному чині не мають бути природними. Власне, плюс Пітера Джексона в тому, що він знімав усе це в реальному світі, де, власне, було простіше. Але натомість нам показують, в цьому серіалі нам показують повністю змальований світ, який сконструйований, і сконструйований він саме за логікою відеогри. Ось, і, власне кажучи, будь ласка. Одна ремарка з приводу попереднього слайду. Зате ця відеогра апелює до знайомих для глядачів структур знання. Якщо це представник зла, то він не просто вбиває людей або ельфів, він не просто поганий, хоча нам не пояснюють, чому саме він поганий, але він ще й антиекологічний. Зрозуміло, що у нього немає жодної гендерної рівності. Всі орки і бійці є тільки чоловіками. Зрозуміло, що всі орки, на відміну від ельфів, гномів, хобітів, всі орки є суто білими чоловіками. Мабуть, ще й цисгендерами. Я не перевіряв, але ймовірно. Але вони ще є антиекологічними. Вони споживають екологічно безвідповідально, як ви бачите на картинці про видовищність все спише. Тільки так. І тут ми, власне кажучи, переходимо до того, якою мовою описується зло. Зло описується дуже редуковано, дуже примітивно, за допомогою одного і того ж вузького набору символік. Ось перед вами символіка мовчазного зла. Це, насправді, як потім виявляється, мапа південних земель, з яких потім Саурон зробить Мордор. Переверніть ось цю символіку горизонтально, і ви побачите Мордорські гори та шлях до Ородруїну від цих Мордорських гор. Ось що означає, насправді, ось це клеймо Саурона, яке перед вами. Так от, ця символіка проявляється де завгодно, причому ельф Галадріель заздалегідь знає, де шукати слід нашого ворога. Вона заздалегідь знає, яку точку треба полити водою, щоб ця вода, ось другий слайд, там, де написано «Саурон був тут». Так от, щоб ця вода випарувалася та сформувала цей знак Саурона і все таке інше. Важливіше інше. Перед нами дуже примітивний набір символік. Зло просто редуковане, зло просто схематизоване, і зло зведено до набору легко впізнаваних об'єктів. Прошу далі. Більш того, зло в даному випадку, воно ще таке, знаєте, трішечки дурненьке, тому що, ну, я не знаю, ким треба бути, очевидно, темним володарем, щоб, знаєте, ходити посеред землю і всюди писати «тут був Саурон», як начебто, да, ну, тобто це, щоб всі точно здогадалися, чи як? Тобто це дуже, мені здається, дивно, особливо для того, хто зараз всіх переможе. Але, зважаючи на те, що Галадріелі потрібно було, щоб перевернути ту мітку горизонтально і зрозуміти, що це карта, потрапити, власне, до Нуменору і до хранилища знань, можливо, власне, да, саме так виявляється, саме так веде себе володар темряви, який всіх, як то кажуть, обманув. Далі. Банальність зла. Звісно, що зло не може представляти себе в артефактах естетних, в артефактах красивих, в артефактах привабливих, в артефактах, як то кажуть наші західні партнери, сексі. Розумієте, це має бути артефакт, який однозначно одразу ж апелює до банальності зла, і більше того, який активований може бути тільки за допомогою банальності зла. Он, я заскріншотив епізод, де у хлопця, який тримає в руці один з морготовських сауронівських артефактів, пішла кров. Ця кров добралася до цього артефакту, і артефакт задимів. От просто задимів. Ні, навіть не став світитися або не став давати вогонь. Вогонь або світло ще якось магічно пояснюється. Але вибачте, колеги, дим, на відміну від вогня чи світла, це суто фізичний феномен, який береться з перетворення матеріального субстрату на випарування. Так, дим не може бути сформований магічно, вибачте, дим є матеріальним. От звідки береться там дим, нам аж ніяк не пояснюється. Просто дим береться. Не свідчення. Ми вже звикли до того, що свідчення, світло, воно може бути магічним. Це нам вже більше-менш зрозуміло та очевидно. Дим
як ознака банальності зла, тут є своєрідним ноу-хау. І помітимо, до речі кажучи, що це ноу-хау є суто естетським. Воно не має жодних коренів в жодній особисто мені відомій міфології, скажу чесно. Я не знаю жодної міфології, де не вогонь, так, не темрява, не чорне світло, а саме дим, який взагалі тут ну, не може бути містичним. Дим завжди є матеріальним. Так от саме дим є апеляцією до банальності зла. Олександр Сергійович, ви зануда. Як це дим не може бути містичним? Якщо наші автори серіалу вирішили, що може, значить може. Чому би ні? Якщо, знову ж таки, нас ні, жодним чином не напрягає те, як виглядає цей артефакт, мабуть, це такий, знаєте, багаторазовий смолоскип, просто він погано горить, тому що кров людська в цього хлопчика, який піднімає цей смолоскипчик, а треба було кров'ю орків полити, тоді було би, мабуть, і полум'я. Але, знову ж таки, це все фізичні речі, які не мають жодного стосунку до того, що нам показують зло, як з одного боку, ну, начебто по канону, щось, що відсутнє в даному випадку, в даній сцені, тобто ми завжди, нам не показують Моргота, нам не показують Адара досить довго, нам не показують взагалі зло обличчя, ми маємо боятися якоїсь мовчазної тіні. Але при тому ця мовчазна тінь, вона настільки погано нам показується, тобто це настільки такий, знаєте, дуже скотчиком склеєний саспенс, що боятися його не виходить, тому що, власне, цей зловіщий артефакт, який підіймає хлопчина, ну, власне, нас має лякати те, що з одного боку він такої, знаєте, гострої форми, з іншого боку в нас там кров до нього повзе, да? І, власне, проблема тут в цьому моменті в тому, що боятися досить складно або там щось відчувати щодо цього Саурона, який, знову ж таки, повсюди лишає свою мітку, тому що більше бентежить те, яким чином люди ставляться до всіх цих речей. Тобто, маю на увазі, що хлопчина, який бачить, що кров повзе до артефакту, він не кидає його, нічого не робить. Він просто дивиться, коли, власне, доповзе, що буде. Да? Його мати, яка, власне, за сюжетом є цілителем в цьому селищі, коли вона бачить, що хлопчина поранився, вона нічого не робить з його раною. Ну, нормально, що це всі так роблять. Да? Тобто, цікаво, що, знову ж таки, ось ці речі вони тут затуляють саме через те, які символи топорні, власне, обираються для того, щоб показувати зло, повністю затирається весь той вплив, все те враження, яке могли би ми отримати від того, якби це було нормально сконструйоване. Да? Але, власне, те, що ламається логіка, завжди нам трішечки заважає. Будь ласка, далі. А ось і те, про що вам говорила і Аліна Олександрівна, і я. Зло є обскурус. Обскурус латиною є темним. Да? Причому темним в обох сенсах слова. Ви не повірите, в тому світі теж всі знають, про що думає володар темряви. Про що думає темний володар. Розумієте? Всі абсолютно знають, про що він думав, про що він думає і які взагалі у нього думки. Він настільки страшний володар, що його думки обговорюються в кожній другій таверні. Он Келембримбор розповідає анекдоти про те, що Моргот тижнями сидів, дивився на ці сільмаріли. Треба думати, що напроти нього стояла веб-камера, яка це фіксувала. Я не можу пояснити інакше, звідки це Келембримбор знав. Він згадує про те, що робота Феанора ледве не торкнулася серця чорного ворога. Ну, по-перше, серця у Майяра – це взагалі дуже цікаво. Хоча в серіалі він згадується як колдун. Вибачте, колдун Саурон, колдун Саурон. Що, вибачте? Ну, добре, допустимо, що він колдун. Допустимо, що примітивні ельфи ну, не знали, що Саурон є Майяром. Хто такі Майяри, як вони співвідносяться з Валарами та з Ерул-Ловатром? Допустимо навіть це. Але звідки Келембримбор може знати, і будь-хто, хто розповідає про це, може знати, що робота Феанора ледве не торкнулася. Розумієте? Ледве не торкнулася. Тобто оця міра ледве не торкнулася відома всьому Середзем'ю. Ну, я не можу це пояснити інакше, як відтворенням примітивної моделі, яка існує в свідомості, масовій свідомості глядача, в якій зло репрезентоване суто формально, суто примітивізоване, суто схематизоване, суто одурнене, тобто перетворене на якогось відвертого дурника. Воно темне не тільки в сенсі того кольору, який воно несе, але й в сенсі своєї власної освіченості та розумності. Воно обскурус в обох цих сенсах. Зло не просто банальне, в
зло ще стає пласким. Такого зла зла не вистачає його боятися, якщо чесно. Так от, таке зло не створює жодного враження. Якщо в першопочатковому світі Толкіна Саурон є дійсно містичною фігурою, і навіть в казці, відвертій казці за жанром Хобіт, тіні Саурона, яка там неодноразово згадується, хоча ще сам Толкін ще не знав, що це буде тінню Саурона. Це вже пізня реконструкція Толкіном, що ось той самий чорнокнижник, який там згадується, це насправді реінкарнація Саурона. Да? Так от, тінь Саурона, вона теж наганяє страху, то тут і Саурон, і вся його біографія виглядає, якщо чесно, історією якогось дрібного авантюриста, ким він насправді, як ви знаєте, потім і виявляється. Ви пам'ятаєте, ким в цьому серіалі був Саурон, якщо хтось дивився. Так от, дрібного авантюриста, який здатен, скоріше, там, вкрасти чийсь медальйон, аніж зруйнувати всю Арду. Як то кажуть, від нього жахів очікували, а він чижика з'їв. Є така цитата з Салтикова-Щедрина. Прошу наступний слайд, або якщо у вас є потрібне. Це та сама картинка з вибудованою свинею з ельфів, і я думаю, що про неї набагато краще розповість Аліна Олександрівна. Прошу. Власне кажучи, якщо вже ми говоримо про такий собі продукт культури, в створенні якого було вкинуто багато грошей, і більшість цих грошей пішли на відмальовування усіх тих пейзажів, які будувалися в студії, а тоді просто навіть не будувалися, в тому то й проблема. Декорації мінімум, і ми можемо це бачити. Більшість всього воно знімалося на хромакеї, і, власне, потім домальовувалося повністю. Але проблема в тому, що не дуже знаю, які саме люди це робили, але помітно, що ці люди явно мали проблеми саме з тим, щоб узгодити якимось чином те, що вони домальовують, і з тим, як, власне, поводять себе актори. Наприклад, навіть в цих світлинах, і мені здається, ще більше це видно в димах над селищем, проблема в тому, що не синхронізується, наприклад, освітлення в певних речах, да, і те, як виглядають персонажі. Тобто в акторів світло, на, скажімо так, з одного боку трішечки, да, на їхніх доспіхах, на їхньому обладунку воно прямо. Те ж саме стосується динамічних моментів, які ми сюди не заскріншотили, оскільки це динаміка, да? Але дуже було смішно дивитися на несинхронізовані дими над селищем, коли, типу, дме вітер, і один дим, він ухиляється від нього, а інший ні, тому що просто там забули якось анімувати. І проблема в тому, що, власне, кількість роботи, яка пішла на те, щоб відмальовувати ці фони, вона просто, ну, це безпрецедентно багато, але при тому, ну, саме через те, скільки народу було до цього включено, ми отримуємо картинки, які, ну, знаєте, типу, хтось застряг у текстурах, от очікує, що зараз щось таке буде, тому що текстур дуже багато, тому що там якісь вічно проблеми з фоном, з переходом, від кадру до кадру змінюється різкість, змінюються ще якісь речі. І не треба бути експертом, щоб це помітити, якщо ви будете, скажімо так, уважно дивитися цей серіал, ви це помітите. І проблема саме в тому, що начебто не вистачило глядача, не вистачило тестового перегляду чи чогось іще. Саме тому розвалюється і візуальна мова серіалу. Тобто в нас немає відчуття, що справді є якийсь світ, в якому це відбувається, тому що саме через надмірне використання спецефектів, мабуть, вони хотіли зробити це дуже якимось винятковим за кількістю спецефектів. Але саме через те, що немає узгодженості серед аніматорів, немає узгодженості в всьому тому, що відбувається, в нас весь час є враження, що ми дивимося якісь нарізки з різних сцен. Різне освітлення, різна динаміка, різна різкість, різні переходи, окремі епічні кадри, які, власне, зроблені так, щоб вони були епічні, вони ніяк не витягують цю ситуацію, тому що решта всього, що намальовано, воно намальовано, може, і красиво, але в динаміці воно намальовано дуже хромувато.
Другий момент теж дуже важливий тут, це те, що естетика, власне, всього серіалу, всього того, що ми побачили, вона дуже відсилає не лише до відеоігор, але і, як і самі відеоігри, тобто це їхня спільна наразі, спільне джерело, спільна така гілочка, це комікси, коміксова естетика. Якщо придивитися до того, як знімається серіал, як взяті плани, скільки там крупних планів, наприклад, то... Ви помітите, що візуальна естетика серіалу дуже багато в чому вона побудована саме на коміксових оцих стрічках, на коміксовому підході. Тому що, з одного боку, ну, мені здається, що на сьогодні, мабуть, з усього останнього кіно, яке можна подивитися, власне, тут ми бачимо дуже велику кількість крупних планів, які є при цьому нестандартними. Тобто це не план, який показує нам усю людину або там її обличчя, вираз її обличчя. Взагалі, неважливо, який вираз обличчя. Галадріель весь серіал ходить з просто кирпичиною замість обличчя, і їй нормально. І глядачам нормально. Тому що, знову ж таки, в коміксах, якщо ми хочемо... наприклад, подивитися, показати якусь емоцію, ми показуємо, наприклад, очі крупним планом, є акцент. Ми показуємо щось знизу, збоку, зверху, частину обличчя. Ми показуємо, ось як тут, наприклад, обличчя висвітлені, да, як в нижньому скріншоті. Тобто світло дає оцю графічність, але вона потрібна в коміксах. Вона зазвичай не потрібна була до того, як комікси почали домінувати в візуальній культурі, да, вона не була потрібна в відеоконтенті. Зараз ми бачимо, що саме тут, саме в цьому серіалі, власне, заточеність таку відеоконтенту на графіку, на те, щоб показувати графіку. Скріншот в верхньому правому куті показує нам загальні сцени. І, як бачимо, всі ці загальні сцени, да, вони саме так і намальовані. Тобто вони свідомо зроблені так, щоб фон у них не мав значення. Ми хочемо бачити, ми хочемо акцентувати вам на Галадріелі, яка тут переживає трагічний момент. І, власне, навколо неї все те, що воно має викликати, знаєте, якісь емоції, що там щось поламане, да, там, власне, трупи, кишки м'ясо, все погано дуже. Да, але при тому є оце світло надії, воно акцентує нам Галадріель, яка протиставляється в білому, власне, всім тим чорним трупам, які її оточують. Яким чином вона там в сорочці, в нічній, посеред поля бити, неважливо. Просто бачимо, що нам показують щось саме графічно, саме отак. І це, власне, відсилка дуже велика, да, не те, щоб вона свідома, мені здається, але вона, власне, ну, в чомусь визначає мову серіалу, тому що ми бачимо серіал, який побудований саме як комікс. І всі ці, отримують тоді пояснення, да, всі ці відрізки сюжету, те, що в нас є комік-стріп, да, ми її обрізали, якась глава частина закінчилася, обірвано, як це зазвичай буває в коміксових оповідях. Те ж саме почалась наступна. Те саме стосується і різних планів. Так само, як в коміксі ви можете бачити... Одна сторінка є кольоровою, да, інша наступна вже безкольоровою в класичних коміксах, які видаються саме як графічні романи. Так само і тут у нас є ось ці переходи, ці неузгодженості в стилі, в освітленні, в показі персонажів. І ми бачимо, що, власне кажучи, коміксова естетика, вона тут усюди. Якщо придивитися, то ви можете її бачити, ну, майже всюди. І це означає, що, власне, коміксова естетика, можна сказати, перемогла решту естетик. Оце моя знахідка, вибачте, Аліна Олександрівна, я перехоплю буквально на один слайд у вас слово. Колеги, невеличка вікторина, де ви їх вже бачили? Подивіться на них уважно. Це дві героїні, які є головними героїнями від Мохноногів. Вони великі подружки, їм десь по 16 років. А та, що зліва є згори, є головною, та, що справа є її пристяжною. Вона слідує за нею. Де ви їх бачили? Подивіться вас. Володар перснів кадр. Божий, там, де два хобіта стоять. Ну, там таких кадрів купа. Поясніть конкретно, які самі хобіти, кого ви маєте на увазі? Мері Тапін? Марія Добриндезайк та Орінтук? Чи хто? Колеги, будуть спроби? Подивіться уважно. Ну, ви майже вгадали, Ксенія. Ну, продовжуйте. Колеги, та це звичайна, абсолютно звичайна трансверсія, це звичайний перенос
трансфер Фродо та Сема. Дякую за правильну вказівку. Фродо та Сем жіночої статі. Фродо та Сем у спідницях. Розумієте, сучасний глядач настільки лінивий, що йому ліньки створювати спеціальний слот під нових героїв. Тому ми просто експонуємо нових героїв в патернах старих героїв, вже відомих нам заздалегідь. І те, що вони повністю співпадають за типажем, за співвідношенням комплекції, за співвідношенням ролей з попередніми, це, вибачте, чиста случайність, це чиста випадковість. А те, що вони ще й який має бути згідно з повісточкою жіночої статі, так це взагалі не треба акцентувати увагу. Важливо, що вони є героями. Ось що найважливіше. Не напружуйся, ти вже бачив їх. Ось про що нам ця оповідь, цей наратив. Якщо кожен міф насправді є міфом унікальності героя, то тут перед нами наратив типовості героїв. Це, як ми обговорювали в Телеграмі до того, як зробити цю презентацію з Аліною Олександрівною, витвір мистецтва в епоху його технічної відтворюваності та політичної коректності. Коли, більше того, я би сказала, що Олександр Сергійович тут трішки помиляється стосовно того, що, знаєте, це випадково, не звертайте на це уваги. Ні, навпаки, це, власне, свідома річ, тому що якщо ви трішки слідкуєте, знову ж таки, за тим, як розвиваються коміксові супергеройські наративи, і ми про них теж будемо сьогодні ще говорити, ви помітили, мабуть, що в сьогоднішніх коміксах сьогоденних, власне, будь-який супергерой має свою фем-версію. І, власне, саме це є одним із виявів, знову ж таки, тієї коміксової естетики. І невеличка додаток. Я, звісно, мав на увазі, що не звертайте, це іронічно не звертайте, звісно, що це ніщо інше, як реїфікація, натуралізація вже існуючих суспільних відносин, які представляються як природні та безумовні в творі мистецтва. Прошу. Наступна частина, власне, стосується теж візуалу того, що якими нам показують ельфи. Мені здається, що це в нас такий собі привід для полихання в великій кількості чатів, тому що насправді проблема ж не в тому, що ельфи якісь там не такі, да? Нам показують, знову ж таки, досить бодіпозитивних ельфів різного віку, незважаючи, знову ж таки, на те, що це порушує лорд Толкіна, нам показують ельфів різних рас, очевидно, з різних країн світу чи як, але проблема саме в тому, що, з одного боку, це дуже класно вписується в ту саму повісточку, і це добре вписується в те, що, власне, в сучасній супергероїці у кожного має бути свій супергерой, тобто вам має бути з ким себе асоціювати, саме в цьому основа успіху. Але проблема в тому, що в Толкіна ельфи, вони не такі, як люди, тобто вони відрізняються, вони є вищі, і вони є, скажімо так, дуже конкретним таким, знаєте, ідеалом з усіх боків. Тобто, з точки зору людини, ельф – це краса втілена. Відповідно, тут нам показують, з одного боку, diversity, те, що, власне, ельфи так само, як люди, вони можуть бути різними. Хтось із них, знаєте, має зайву вагу, хтось із них має зморшки, хтось із них сивий, хтось із них пофарбований, має на увазі волосся. Да? Це все нормально. Да? В них ще різні зачіски, звичайно, коротке волосся, довге волосся, хтось, можливо, лисий, побритий, нормально все. Але, власне, в цьому проблема, тому що зважаючи на, знову ж таки, очікування аудиторії, якщо ми хочемо бачити ідеал, то а де, власне, мої ідеали? Да? Чому не можна зробити, наприклад, ельфів трішечки, ну, якщо вже, да, мова йде про ідеальних або там дуже красиві обличчя, ми цього вже надивилися достатньо. Це є в Голлівуді, да? Воно там є, власне, можна було би його взяти. Але оскільки ось це тяжіння до diversity, до того, що ніхто не повинен відчувати себе якось погано серед те, через те, що там, типу, ви не виглядаєте як глядач, як ельф. Ось, власне, для вас це такий, знаєте, фан-сервіс, будь ласка, подивіться, які ельфи, вони, ну, такі звичайні, як і люди. Навіть більше того, якщо придивитися до канонічних персонажів, да, які там, власне, є, то ви можете помітити, що навіть свідомо таке враження, що ельфи, вони зображені старішими, старшими за людей, менш, як то кажуть, канонно красивими. Вони такі, начебто, ще більш звичайні, ніж люди. І від цього виникає питання, да? А де, власне, тут ельфи? Тобто ми бачимо просто, знаєте, типу, бігають якісь люди в якихось
можна сказати, трепчаному одязі, і бігають якісь інші люди в одязі світлішому, в обладунках, в них, типу, цивілізація краща. І це все, чим вони відрізняються. Гострі вуха. Боже. Да, забула ж зовсім. Звичайно, гострі вуха. Це єдине, чим вони відрізняються, правда. То, відповідно, причому дуже цікаво, що коли Галадріель потрапляє в Нуменор, вона спочатку заходить, іде в місто, і всі такі на неї дивляться і кажуть, це ельф. А потім вона робить ось таким чином, да, і цього вистачає, типу, щоб закрити її вуха, і щоб ніхто не упізнав, що вона ельф. Але при тому вона йшла тоді з закритими вухами, коли лише прийшла, вона весь час ходить з розпущеним волоссям, що теж викликає дуже велике питання, тому що, знаєте, битися мечем з розпущеним волоссям, ну це правда незручно, але це, знову ж таки, це такий варіант, коли ельфи, вони, знаєте, вони настільки неземні, що їх ці всі фізичні штуки з одного боку не торкаються, а з іншого боку торкаються, коли це треба авторам серіалу. Тобто, коли нам потрібно показати, що ельфи, вони такі ж люди, як і всі решта. І це абсолютно вбиває концепт ідеалів, ельфів як ідеалів в толкінівському лорі. Зате це розвиває концепт спектаклю як такого, що може торгувати, як перетворити на товар не тільки ідеальність, гламур, але й демонстративну протилежність ідеальності. Розвиваючи цю ідею, подивіться на центральну фігуру, на оцю корову в золоті. Знаєте, хто ця корова в золоті? Це не просто король. Просто розповідають, що це король, а Амазон навіть ім'я цього короля не зміг купити у Крістофера Толкіна. Це Гіл-Гелад, вибачте. Гіл-Гелад – один з найвизначніших воїнів ельфійського світу за всю його історію. Гіл-Гелад, якому наприкінці другої епохи суджено вступити в битву з самим Сауроном. Гіл-Гелад, який буде очолювати військо коаліції людей та ельфів проти військ Саурона. Оце Гіл-Гелад, Софія, уявіть собі, оця корова, яка, вибачте, не те, що битися з Сауроном не зможе, вона меча не підійме. Вона підійме максимум отой свій віночок золотий. До речі, кажучи, дуже антропоморфний віночок. Я такі віночки якраз бачив на ілюстраціях з історії давнього Рима. Зовсім нещодавно. Прошу далі. Да, власне, про віночки теж ще буде. Ось, але тут більше в мене, звичайно, питань викликає. Навіть не те, що там, нехай не будемо придивлятися до ельфів, але проблема в тому, що з одягом, гримом і доречністю цього всього тут проблема в усьому серіалі. Знову ж таки, мабуть, гримери в цьому серіалі, вони працювали так само окремо один від одного, як і люди, які це все домальовували, тому що, власне, ми бачимо, що досить, з одного боку, досить нетиповий макіяж, зазвичай, да, ми би якось подумали, що ельфи в такому собі, знаєте, природному середовищі мають мати якийсь природний вигляд, але навіщо? Замість цього ми просто зробимо так, щоб у кожній сцені в Галадріелі змінювався мейкап. Ось, але це, ну, це не просто кіношний ляп тут. Проблема саме в тому, що нам показують весь час ось цей портрет якоїсь... вона тут має бути, власне, тим самим ідеальним ельфом, єдина з усіх взагалі. Але проблема саме в тому, що нам не показують це як її натуральний вигляд. Тобто нам показують прям такий, знаєте, дуже підкреслений макіяж, дуже підкреслене те, що, власне, я би сказала, що тут принциповий відхід саме від того, щоб вона виглядала як наче це натуральне природне її обличчя. Да? Тобто нам показують умовність, знову ж таки, нам підкреслюють цю умовність. Ось ця Галадріель, вона красива. Бачите, яка вона красива? Ми зараз її рум'янчика додамо, і це буде значити, що вона тут красивіша в цій сцені, ніж в якійсь іншій, там, де вона, типу, без рум'янчика. Але найбільше, і це один із моментів, який відмічають критики серіалу, і до якого ми повернемося в блоці про культуру, це те, що, власне, одяг і те, як виглядають герої, воно взагалі ніяк не конектиться з їхнім, вибачте, ну, з їхнім заняттям. Келеб Рімбор на кадрі, який вже бачили ви, ну, це він у нас кузнець, він зараз у кузні. Як ви гадаєте, в цій робі, в цій ночній сорочці, знову ж таки, дуже зручно кувати щось там, якесь залізо чи що? Власне, про кольчугу на голе тіло ми вже казали, але ці плащі, які робляться, які, власне, ми спостерігаємо весь серіал, вони ну, абсолютно нефункціональні. Що вже казати про хобітів, на нижньому скріншоті ви бачите їхній
обрядовий костюм. Ну і там і звичайний їхній костюм, він такий, знаєте, дуже умовний. Тобто ми бачимо, що тут, знову ж таки, нам показують не те, як воно могло би виглядати, якби воно справді існувало, тому що це було би нормально, да? Це було би в рамках саме того легендаріуму. Замість цього нам просто показують речі, пов'язані з тим, як ми, як сьогоднішні глядачі, які не мають, знаєте, багато знань про давні суспільства, про первісні суспільства, про те, як вони там жили, ті зберечі, і все таке решту, да, нам показують якихось дуже непрактично вдягнених людей, дуже непрактично вдягнених ельфів, просто розвішуючи ярлики, що оце люди, оце ельфи, оце гноми. І, відповідно, їхні все, що вони роблять, воно вже взагалі ніяк не пов'язується з їхнім зовнішнім виглядом. Більше того, нам і зовнішній той вигляд показують як такий, що не має відношення до діяльності. Вони весь серіал нічого не роблять. Тобто, розумієте, да? Маю на увазі, що нам не показують кузнеця, який працює. Нам єдине, що показують, це в Нуменорі. Але і там нам швидше показують, як вони просто абсолютно таким самим чином вдягнені. Вони там тусять і в сенаті, в суді, вибачте, і на площі, і десь, де нам означають місце їхньої діяльності, воно взагалі жодним чином не пов'язане з їхнім зовнішнім виглядом. І саме це ще більше якось нам розносить просто все, тому що, власне, візуальна мова в таких деталях, вона нам знову говорить, вам постійно брешуть. Серіал бреше вам прямо тут і зараз, тому що це все не може так працювати, воно не може так виглядати. Воно не може виглядати як абсолютно нове, як, не знаю, вигладжене, як блискуче або ще якесь, тому що воно би так не виглядало, якби це було реальним хоч на трішечки, хоч на дрібочку. Тому, власне, це все нам, знову ж таки, картонністю цю показує. Тобто, і, власне, ми маємо свої естетичні враження зловити саме з цієї картонності, саме з того, як виглядає це все. Наступний слайд, прошу. Да. Іншим прикладом такої картонності є картонність використаних алюзій. Постмодерністський текст не може взагалі обійтися без інтертекстів та без алюзій, але використання цих алюзій має будуватися за певними законами текстів. Так от, легендаріум Толкіна, його лор та його сетінг створюють відносно герметичну всесвіт. Настільки герметичний, що Толкін, вибачте, навіть формує власну мову навіть там, де це видається непотрібним. Знаєте, українською мовою ті тонкощі не перекласти, але в мові Толкіну немає англійських слів, які позначають «запад» і «восток». Є слова, які позначають «закат» і «восход». Країни закату, страни восхода. Не страни запада або страни востока там сражаються, а страни заката і страни восхода. Помітьте, в українському мові і те інше буде схід та захід. Вона не передається. Я те саме тому використав таку більш зрозумілу мову способу передачі цього смислу. Так от, Толкін сформував власний герметичний спосіб говоріння, свій власний герметичний текст, свою власну герметичну мову. А що ми бачимо тут? Ми бачимо раз за разом, що алюзія підлаштовується під мову глядача. Вони заграють з ними, вони кокетнічають, вони створюють для цього глядача комфортні умови. Вони ведуть себе не як рівний гравець, який може тебе і обіграти. Вони ведуть себе як шахрай, який веде гру в піддавки. Вони ведуть себе не як жінка, з якою ти ведеш складну гру взаємного обігрування, а як публічна жінка, яка тобі віддається за гроші, ти прийшов до кінотеатру, ти сплатив гроші, ти не маєш напружуватися. Отримай задоволення і не напружуйся. Так от, подивіться, наприклад, на ось цю алюзію. Вона абсолютно, абсолютно безсенсова. В ній немає жодного смислу. Розумієте? А піраміда з черепів, яка фігурує і в апофеозі війни Верещагіна, відомій на весь світ картині, і в історії про Тамерлана, як Тимура, який, ідучи в один бік, побудував піраміду з черепів своїх воїнів, а ідучи в зворотньому напрямку, брав ці черепа і розмовляв з ними, пам'ятаючи, кому з кожному з них належить ці черепа. Так от, тут вона абсолютно позбавлено будь-якого сенсу. По-перше, Галадріель складає піраміду з шоломів. Вибачте, що?
зброя в будь-якому архаїчному суспільстві – це дорогоцінність. Це неймовірна цінність, колеги. Один такий шолом вартує, я не знаю, як вам пояснити, цілого маєтку. Розумієте? А тут перед нами колосальна піраміда, яка складається з цих шоломів. Ну, про непрактичність одягу Галадріелі прямо на полі бою я вже навіть не згадую. Ймовірно, це підвищує її захист та знижує її вразливість. Можливо, я не грав в героїв настільки багато, щоб це знати. Але вона після битви складає піраміду з шоломів. І це не шоломи ворогів, подивіться на них. Це не шоломи орків, це ельфійські шоломи, які взагалі-то мають бути або захороненими разом з загиблими героями, або забрані для того, щоб не витрачати ресурси ельфійського суспільства на створення нового арсеналу. Одне з двох. Ти не розумієш, ти не розумієш, це екологічне споживання, вона їх потім на металолом здасть. Ну, у мене є таке сподівання, але в конкретному епізоді це виглядає абсолютно безсенсово. На наступному епізоді наступна алюзія ще більш вульгарна. Щоправда, вона більше зорієнтована на інтелектуалів. Якщо можна, покажіть, будь ласка, наступний слайд. Тут навіть композиційно оператор не заморочується. Він композиційно просто бере картину Рембрандта і створює ельфійський дозор. А для тих ідіотів, яким не дійшло, через 2 секунди ось ці герої вимовляють, що і довго ми будемо ще йти цим дозором. Це так, якщо ще ніхто не здогадався, на що вам натякають, любі друзі. Ну ви ж розумієте, Рембрандт настільки визначна особистість, що навіть в світі Толкіну знають про його картину. Розумієте? Це означає, що текст заграє з вами, що текст не поважає вас. Він не намагається вам створити власну герметичну специфічну мову. Він намагається вас звабити найпримітивнішими засобами, просто щоб ви виклали свої гроші. Це зваблення у виконанні публічної жінки, а не зваблення у виконанні рівної тобі особи. Прошу. Да, власне, те, що ми отримуємо після розгляду всіх наших 8 пунктів, це те, що наша візуальна мова, вона є не унікальною ні в чому. І це дуже велика проблема, тому що, знову ж таки, з одного боку, ми звикли, що ми живемо в суспільстві в рамках візуальної культури, яка весь час звертається до самої себе, да? Постмодерн, ми постійно якісь алюзії, постійно переутвердження, постійно як то кажуть, перерозгляд, да? Якесь звертання до того, що вже було, але при тому цей серіал, він просто унікальний саме за тим, що звертаючись до якихось речей, які були раніше, він не реінтерпретує їх. Він просто бере і топорно звертається до них в тому самому сенсі, в якому вони були вже використані. Тобто немає якоїсь складності, немає якогось другого, третього сенсу в цьому всьому. Нам просто показують так, щоб ми зрозуміли точно, ну ж точно зрозуміли, і ще раз повторимо, щоб взагалі все дійшло точно. І відповідно, саме тому дивитися цей серіал досить сумно і, власне кажучи, на нормальній швидкості майже неможливо, тому що якщо до вас доходить з першого разу, ви точно не цільова аудиторія цього серіалу. Так, і наш третій блок – це, власне, персонажі. Тепер дійдемо нарешті до образів наших прекрасних ельфів і не менш прекрасних людей. Тут у нас цілих 5 пунктів. Будь ласка, Олександр Сергійович. Інфантильність. Це інфантильність. Дуже давній КВН нам розповів про історію людей, які працюють вантажниками. І там є історія про хлопця, який був студентом, вилетів з навчання, оскільки погано навчався. І, зокрема, там цей хлопець розповідає, у нас у грузчиків є таке правило не кантувати. Ведь хто такий був кант? Це такий чоловік, який багато ходив, думав, а у нас робота намного краще. Не думай, грузі. Так от, текст людей, героїв, персонажів, які відіграються у лорі цього серіалу, описується саме цими 2 словами. Не думай, вантаж. Емблематична репліка висловлюється братом Галадріель, умовним братом, бо ми про нього так і не знаємо. Найважливіші істини дуже часто прості. Чи є між простотою та важливістю істини кореляція, чи немає, це невідомо. Але найважливіше, щоб ти не думав, не дай Боже, ти задумаєшся над чимось складним.
ця інфантильність проявляється і в накопиченні слів, настільки неправдоподобних, що Аліна Олександрівна цілком розумно запідозрила, що тут щось не так з перекладом. Але я вас запевняю, колеги, я чесно сидів, слухав англійською мовою і впустив саби не тільки для того, щоб їх наскріншотити, але й для того, щоб краще розуміти, співставляти принаймні з лексичним джерелом слів, які я іноді зустрічаю, не знаю мені, специфічні або жаргонні слова. Так от, я вас запевняю, що переклад достатньо кваліфікований. Він не ідеальний, це не абсолютна поезія у виконанні професійного літератора, але це достатньо кваліфікований переклад. І той абсурд, який ви бачите перед собою, це реальний діалог, який між ними відбувається. Причому, помітьте, з якими одухотвореними обличчями це все здійснюється. Оце не може бути описаним інакше, як інфантильність, надування щок персонажами, які створюють для тебе ілюзію глибини, для того, щоб ти не, дивись, пункт перший, не вантажився, не робив зусилля, але відчував свою долученість до чогось абсолютного, до чогось високого, до чогось глибокого. Прошу, наступний слайд. Інший аспект цієї інфантильності представлений у лексиці, яка особисто у мене викликала свого часу купу фейспалмів. Я одного разу навіть окуляри собі ледве не розбив. Це правда, якщо це не метафора. Починаючи з того, що до Галадріель звертаються словом «командер», я серйозно, англійською мовою «командер». І закінчуючи тим, що виявляється, Целебримбор, подивіться справа зверху, збирається приступити до нового проєкту. Вибачте, а який KPI буде у цього проєкту? А бюджет вже визначено? А презентацію проведено цього проєкту в PowerPoint? Проєкт Келембримбора, розумієте? В іншому випадку Елронд, з яким, до речі, якраз цей момент Гілгалад веде бесіду. Так от, Елронд звертається до Келембримбора, запитує, а чи не намагалися ви знайти компаньйонів? Навіщо? Щоб продати акції проєкту? Чи що, вибачте? Які компаньйони взагалі? Там взагалі проєкт, який стосується побудови, власне, кузні на вершині башти. Так. Тому так. Що, ну, знаєте, воно так якось має, це ж дуже логічно, да? Дуже практичний проєкт, знову ж таки, тому що ми захотіли велику башню, воно має так виглядати, так, і все. Але це не описується словом «проєкт», розумієте? А, вибачте, апеляція до головне досягнення дипломатії нашої епохи – це союз з гномами. Дипломатія. А геополітика є, вибачте, у цій епосі? Можливо, там є свій Хелфорд Маккіндер? Ну, вибачте, уявити собі ельфів, які спілкуються словами, ну, це буде першим досягненням нашої дипломатії, оце в нашому чарті або в нашому хіт-параді буде другим досягненням, а ще ми побудуємо рейтинг, проведемо опитування десятків експертів, які визначать, які найбільші досягнення дипломатії нашої епохи. До речі, вони віддають собі звіт, тому що живуть у другу епоху. Я так розумію, що вони очікують на початок третьої епохи, так? Вони заздалегідь знають, що ці епохи якимось чином структуруються. Коротше кажучи, нам транслюють думку, що світ завжди був таким же. Не потрібно вивчати лексику попередніх епох, не потрібно занурюватися до способів мислення та структур поведінки інших епох. Завжди були командери, завжди були проекти, завжди була дипломатія, завжди були компаньйони. Навіщо ускладнювати життя? Не думай, вантаж. Світ завжди був таким же. Навіщо читати глибокі тексти? Навіщо досліджувати життя архаїчних спільнот? Світ завжди, підкреслюю ще раз, був таким же. Оця апеляція, загравання з глядачем – є нічим іншим, як способом введення глядача до блаженного стану невігластва, який впевнений, що можна, наприклад, центуріона римського описувати словом «командер», або можна уявити собі, що до якого-небудь Фемістокла могли звертатися зі словом «адмірале». Вибачте, адмірал, якщо ви не знаєте, це слово арабське, яке увійшло до європейських мов лише за останні півтисячі років. Так от, перед нами ровно той же феномен. Ще одним аспектом інфантильності є естетизація. Абсолютно бездумні, наступний слайд, абсолютно бездумні жести, абсолютно сюжетно невиправдані звертання героїв одне до одного. Подивіться лівий стовпчик скріншотів, коли то один з героїв, супутник Галадріель, простягає руку до джерела світла у Валінорі, то вони тягнуть руку одне до одного. Навіщо?
От навіщо, скажіть, будь ласка, вони не перед небезпекою, вони не складають яку-небудь компліментарну пару і таке інше. Да? Просто так, для того, щоб був красивий кадр. Кадр, на якому ви можете зосередити свою увагу протягом декількох десятків секунд. Для того, щоб ваш мозок отримав суто естетичні враження, не задумуючись над не те, що прагматичним, але навіть міфологічним сенсом, міфологічною раціональністю того, що відбувається. Та ж сама естетизація стосується і розстановки ельфів. Я тих скріншотів наробив декілька, як бачите. Та ж сама естетизація стосується і демонстрації артефактів, і таких внутрішньо-толкінівських алюзій, коли на підібраному листку вимальовується дерево. Інакше кажучи, естетизація заради естетизації, естетизація, яка не виправдана сюжетно або прагматично, естетизація, яка не зорієнтована для опису, для вимальовування характеру та способів поведінки персонажів, їхньої біографії, їхніх цінностей, їхніх особистих структур, така естетизація покликана лише до одного, для того, щоб інфантилізувати споживача, інфантилізувати глядача, в якого всіляко задобрюють, якому всіляко підсовують максимально м'якенькі та солоденькі шматочки. Не дай Боже, цей глядач почне працювати власними щелепами, почне сам думати. Це небезпечно, нехай йому потрапляють лише такі шматочки. Прошу наступний слайд. Ще один приклад, це приклад... Момент, який стосується, власне, інфантильності самих персонажів, тому що Олександр Сергійович зараз говорить, власне, про зовнішнє сприйняття серіалу, але якщо, знову ж таки, ви задумаєтеся над тим, яким чином діють персонажі, як вони себе поводять, то тут у вас виникає дуже багато питань, прям дуже багато. Починаючи від ельфів, які, незважаючи на те, що в них таке довге життя, тобто в Толкіна вони саме через це досить мудрі, і вони такі, знаєте, розумом туди в трансцендентність, тому що, ну, зрозуміло, да, вони ельфи, вони мудрі, в них є досвід, дуже великий життєвий досвід. Притому Галадріель, який на момент цього всього вже не 15 років, вона діє саме як 15-річна ображена дівчинка, тому що, власне, приходячи до королеви Нуменору з тим, що ти маєш дати мені армію, чому? Тому що я командор з північних земель, да? Тому що мені потрібно. Да? Таким самим чином, як вона намагається весь час переломити через коліно волю Гільгалада, волю, власне, Харбранда, взагалі всіх, кого вона бачить, вона намагається впевнити у своїй правоті, не використовуючи жодних логічних аргументів, а просто, знаєте, топочучи ніжками і говорячи, ну я так хочу, тому що я вважаю, що це правильно. І цей момент, власне, всі персонажі тут, вони трішечки, знаєте, як то кажуть, ну не сповна розуму. Тобто вони не діють за логікою, вони не діють за раціональністю, вони діють виключно з емоцій, при тому ці емоції дуже неглибокі. Тобто вони поверхневі, вони просто, знаєте, така, як то кажуть, не для того, щоб це мало певний зміст в якомусь. Нехай навіть в тому ельфійському проєкті. Да? Ні, це просто емоція, яка, знаєте, отут, саме тут, в цьому місці, вона буде виглядати, типу, красиво і пафосно. І з цим пов'язане, власне, те, що стосується логіки дій наших ельфів. Тому що ельфи, як, до речі, спойлер, і всі інші, вони діють дуже-дуже непродумано. Олександр Сергійович, будь ласка. Непродуманість полягає в тому, що ельф є, на відміну від інших героїв, нагадую ще раз, дуже довго живучою істотою. А внаслідок цього він може оволодіти навичками, в тому числі і бойових дій, набагато вище, аніж будь-яка інша істота. Просто питання часу, розумієте? Якщо ти практикуєшся 100 років або 1000, як Галадріель, то ти неодмінно чомусь навчишся. А якщо твій організм до того ще й не старіє, то дивись перший пункт. Але у всіх битвах, які нам демонструють, ельфи не користуються тими перевагами, які вони мають. Ми навіть не будемо говорити про переваги інтелекту. Ельф – блискучий стрілець, лучник. Де ми бачимо ельфів, які працюють луками? Аніде абсолютно. Вибачте, але англійці у столітній війні, у тій же битві при Кресі, вели себе набагато розумніше, аніж ельфи. Тут ми бачимо просто купу малу, в якій ельфи та орки перемішалися. І в такій ситуації, вибачте, і тактична перевага, і стрілецька перевага, і інтелектуальна перевага, і технічна перевага ельфів просто розчиняється. Вона просто щезає. Вони ведуть себе з тактичної точки зору як повні ідіоти. Прошу наступний слайд.
Те ж саме стосується, наприклад, коли вони ведуть пошуки Саурона. Вони приходять до якогось території і виявляють, що збігло куди більше, аніж ми собі уявляли. Відмінно, професійні воїни, які нібито привчені саме до розвідки, саме до постійного напруження бою та очікування цього бою, потрапивши до логовища ворога, виявляють, що вони щось собі не так собі уявляли. І, вибачте, після битв з Морготом збігло куди більше. Хлопці, а у вас розвідки зовсім немає? У вас стратегічного аналізу зовсім немає? У вас якоїсь попередньої інформації про кількість орків та, відповідно, облік того, скільки вижило, зовсім немає? Розумієте? Такі аспекти потрібні лише для глядача, для того, щоб він відчув себе у саспенсі, на рівних з героями, і не відчував себе, вибачте за слово, лохом, на фоні героїв, які дійсно професійно підготовані, у яких купа інформації, у яких купа навичок, і які заздалегідь розуміють, що і як робити. Інший аспект такої інфантильності, та точніше кажучи, конструювання інфантильності, прошу наступний слайд, це апеляція до пафосу. Пафос як пристрасть, ви знаєте, що з давньогрецького слова пафос означає просто пристрасть, так? Так от, пафос як пристрасть, пафос як дераціоналізація, пафос як апеляція до суто емоційних та суто підвищених тонів, не сакральних. А саме підвищених, це різні речі, не високих, а саме підвищених. Це проявляється і в композиції кадру. Подивіться, всі чотири кадри, чотири різних персонажі, так? Три раси, насправді навіть чотири, оскільки хлопець-ельф є не високим ельфом, а Елронд взагалі є полуельфом, якщо хтось пам'ятає. Полуельф, а полухто, вибачте. Так? Так от, Елронд напівельф, оцей ельф, який витягнутий тільки що з пічки і тому обгорів, хобітша та людина з Номенору, всі вони зняті абсолютно ідентичним кадром, під дуже схожими кутами, повірте, і подивіться самі, з дуже схожою роботою світла, з дуже схожою роботою оператора, і всі вони вимовляють абсолютно бездумні, нерозумні, пафосні речі. Про минуле, про друзів, про роботу свого вчителя, про співвідношення моря та вірності, як це робить королева Номенору, і таке інше. Прошу наступний слайд. Цей пафос як ідея фікс проявляється і в діалогах. Варто лише послухати пафосний діалог між Елрондом та Келебрімбером, і таке враження, що цей діалог ведуть не раціональні, холодні ельфи, а ельф – це втілення холодної розумності в всесвіті Толкіену, так? Відморожені до самого дна очі. Раціональний розрахунок. Подивіться, наприклад, на Елронда в тексті в епосі Джексона. В епосі Пітера Джексона Елронд, вибачте, це той же агент Сміт. І не тільки тому, що там співпадає актор, а ще й тому, що він веде себе холоднокровно, розраховано, раціонально, власне, як і має себе вести особистість з багатотисячолітнім досвідом. А тут Елронд, вибачте, веде себе як восторжена дівчинка, вперше увидівши свого куміра на розстоянні 5 метрів. Розумієте? Він просто втрачає контроль над собою. Він просто втрачає контроль над своїм власним мисленням. Він несе абсолютно абсурдний пафос, який, звісно, заторкує глядача, в тому числі тому, що там не потрібно вантажитися, не потрібно думати. Але зате глядач відчуває себе, що йому розкрили особистість, як Елронда, так і Келебрімбора. Те ж саме стосується абсолютно дебільної репліки темного ельфа, який Арондір, якщо не помиляюсь, його звуть, який на дуже розумну репліку тітки, що хлопче, там щось сидить незрозуміло, ти не знаєш, що там, я тому маю йти. Стоп. Ти професійний боєць, який тільки на одній позиції, на одному пості був, за твоїми словами, 8 десятків років. Ти єдиний зараз носій кваліфікованого бою. Якщо тебе кокнуть, то це зло потім зможе без жодних проблем діяти. Ти маєш перш за все
задіяти інші структури, після чого це тільки ти маєш можливість йти на подальшу розвитку. Тобто ти маєш проінформувати вище знаходять ті органи, які вище знаходяться. Так, твій командир має знати, де ти знаходишся, що з тобою відбувається. Бо якщо ти загинеш, ти згинеш тупо без жодного сенсу. Але ні, саме тому я маю йти. Ну, звучить красиво. Це звучить як дуже красивий кабінетний парадокс. Це звучить дуже пафосно, але це звучить абсолютно ірраціонально, як з точки зору прагматики, так і з точки зору міфічної оповіді. Прошу наступний слайд. Ще б додам трішечки, власне, з тим, проблема тут не в тому, що, знаєте, пафос сам по собі – це погано, а проблема саме в тому, що, власне, такі наративи, які через свою серіальну, через свою відеоформу, вони, власне, для нас сприймаються як менш критичні, нами сприймаються менш критично, власне, від нас очікують, що ми саме в це маємо закохуватися, саме це ми маємо брати за зразок. Саме такі паттерни ми маємо якось брати собі в реальне життя. Тобто це нормально. Весь серіал говорить нам про те, що бути пафосною людиною без мізків, навіть якщо не людиною, а ельфом, це нормально. І брати від життя якийсь життєвий досвід, це погано, тому що це, власне, змусить тебе бути менш естетичним в своїх діалогах, да, ніж те, як могли би себе поводити ці ельфи. Власне, ось цей останній скріншот просто мій улюблений, да, тому що це просто апофеоз логіки. Замість того, щоб зробити щось раціональне, всі герої роблять щось пафосне. І це не лише ельфів стосується, тобто це вони там всі такі. І, власне, складається враження, що весь цей світ, він побудований на ідеї того, що, знаєте, молодість світу або молодість ельфів, от ви бачили Елронда, коли він вже старий, холодний і нудний, і раціональний, да? А тепер ми вам покажемо його молодим і резвим, як то кажуть, щоб він, власне, щоб усі ці ельфи, вони, власне, поводили себе так, щоб, мабуть, 13-12-річні глядачі цього серіалу не відчували себе, якось, знаєте, залишеними просто без свого власного епосу. Будь ласка, далі. Пафосність стосується і репрезентацій високих смисложиттєвих конструкцій. Ні, я не проти того, що в художньому тексті можуть бути репрезентовані смисложиттєві конструкції. Я сам читав чимало речей, в яких репрезентовані саме смисложиттєві конструкції. Ну, от з останнього, що я прочитав, це «Живі та мертві» Костянтина Симонова. Але, вибачте, бійці на передовій, які своїми діями в комбінації зі своїми словами там репрезентують ці смисложиттєві конструкції, вони ніколи не розмовляють фразами з поганих підручників з філософії. Розумієте? А тут ми маємо саме таку річ, причому поганих. Дивіться, що говорить зараз Клим Брімбор, да? Як і всіх, хто може роздивитися тайну явищ, хто за простотою сущого здатен вгадати красу можливого. Ну, починаючи з того, що тут фраза змістить внутрішньо протилежні параграфи, якщо є тайна явища, то це вже не просте суще. Це просте суще, не можу протипустити, бо воно складається з тайни та того, що нам явлене. Як мінімум, воно складене з двох, а отже, воно вже складне. Якщо це багатотисячолітній за віком Келлен Брімбор не розуміє, то грош ціна йому як викладачеві філософії. Та? Але як пафосно це звучить, так? Яка глибина видається нам за цим нагромадженням абсолютно бездумних прикметників та іменників. Так, я розумію, що це стилістика філософського трактату, сума прикметників та іменників майже без дієслів. Тут є лише одне дієслово, ні, два. Розглядіти та вгадати. Ну, може та здатен – це службові слова, скоріше. Так от, але оце нагромадження прикметників та іменників, які створюють ілюзію глибини, воно насправді відштовхує, воно дає тобі зрозуміти, що тебе обманюють, що тобі продають симулякр цього сенсу життя і нав'язують його як певну ідею фікс пафосу. Твій текст має бути пафосним. У нас же жанр такий, ми ж нібито ведемо сагу, ми ж нібито вибудовуємо епос. Якщо немає при додатків, цьому... то...
При цьому ці цитати, власне, ці діалоги, ці прекрасні вирази, це навіть не рівень, правда, підручника з філософії, це, власне, рівень якихось, знаєте, як то кажуть, статусів ВКонтакті. Тому що, незважаючи на те, що ВКонтакту немає, та й давно вже, та й, мабуть, режисери цього не, я сподіваюся, не цитували, да, але, власне, рівень і ступінь осмисленості життя в цих цитатах, він приблизно такий самий. Зробіть якийсь дуже пафосний мікс із слів, які нічого не значать, або про які, наприклад, глядач не зможе швидко здогадатися, тому що ви швидко проговорите це, і ви отримаєте, власне, ось такий загадковий вислів, який може значити абсолютно все, що завгодно, і, відповідно, викликатиме у глядача будь-які емоції, які глядачеві в даний момент хочеться, як то кажуть, переживати. Власне, тому стільки якихось незрозумілих діалогів, які, власне, не хочуть нічого сказати. Вони хочуть просто заповнити екранний час тим, щоб, власне, показати вам красиву картинку і дати подумати про те, що вам в такому випадку, що вас зараз бентежить у вашому власному житті. Саме тому цей пафос, ну, він, власне, не має сенсу. Наступний слайд рівно теж саме демонструє нам. Там абсолютно розірваний, шизофренічно розірваний текст, де спочатку Калембрибор говорить про жертви, якого вимагає кожне творіння, потім чомусь переходить на співвідношення між що робити та як робити. І, якщо чесно, то його текст зводиться рівно до однієї абсурдної фрази. Війна – фігня, головне – маневри. Ну, от перечитайте другий та третій слайди. Що це лише всього-навсього блік на далекому обрії? Ти прийшов в регіон, щоб допомогти мені придумати як. Вибачте, я правильно розумію, що кільця, якими планує викувати Калембрибор, це всього-навсього далекий блік, це неважливо. Головне – отримати задоволення при цьому процесі. Я правильно розумію? Ось для цього все нав'язується? Ні, ти неправильно розумієш, тому що насправді Калембрибор в даному випадку, він просто використовує Елронда як, знаєте, літературного негра, але не літературного, а просто як, ну, знаєте, приходите ви кудись працювати, і там є така собі дідовщина, і це все нормально для ельфів. Да, це ж так взагалі буває. Я добре розумію, але проблема в тому, що, ну, так обставте це зовсім іншою риторикою. Його ж риторика видає Калембрибора за повного ідіота при цьому. Це не слова дорослого та багатотисячолітнього чоловіка. Це слова, як ти правильно помітила, Аліна Олександрівна, це слова автора пабліка Джейсон Стейтхема. Розумієте? Що це всього-навсього блік на далекому обрії, головне придумати як. Ну, слухайте, в пабліці Джейсона Стетхема або в ванільному пабліці я дуже легко можу таке собі уявити. Насправді, це зайва ілюстрація того, що пафос перетворився на пусту форму в даному випадку. Якщо в міфі пафос взагалі-то є неодмінною частиною, оскільки міф завжди епічний, то тут він перетворився на пусту форму. І це проявляється в тому числі в тому, як герої деградували до супергероїв. Це наш наступний слайд, прошу. Герої деградують до супергероїв, або, як ми це назвали, взяла та зарішала. Купа людей з досвідом битви щось пояснює, і одна єдина ельфійка говорить, що ми йдемо далі, я з тобою не згодна, а якщо ти мерзнеш, ось тобі мій особистий плащ. І тут же естетичний кадр з грудями наперед, з обличчям, на якому палає пафос і таке інше. Це не поведінка героя. Герой – це той, хто сам приносить жертву, це той, хто сам страждає, але пересилює це страждання. Створити щось неможливе та високе, не страждаючи, демонструючи свою зверхність та свою надлюдськість, здатен супергерой, а не герой. Герой – це звичайна людина, яка силою обставин та своєї волі вимушена діяти надлюдськи. Вона не згодна з цим, вона, можливо, сама страждає, вона не хотіла цього, вона не бажає цього випробування, але вона вимушена його пройти, така людина. Тут перед нами супергерой, який кожної хвилини готовий для того, щоб перетворитися на щось надлюдське, надельфійське, взагалі щось неможливе. Витримати холод, у якому, наприклад, вогонь факелів не працює і не гріє, як вона сама говорить, нема чого робити. Всі інші ельфи мерзнуть, вона ні. Причому, як правильно помічено, в металічних латах. Так? Це теж не проблема.
це все на все, як нам кажуть, є актом особистого вибору. Тут стільки зла, що наші факели не гріють. Поєднання зла та холоду настільки банальне, що воно в сучасному викладі годиться не для героїчного епосу, а виключно, вибачте, для супергероїчного епосу. І та ж Галадріель тут постає як той самий воїн світла, воїн тепла, який може навіть відчути, що факели не гріють. Зате в такій атмосфері, де навіть факели не гріють, вона може відчути, що ось там холодніше, тому йдемо туди, там може бути ворог. Нічого собі у неї, вибачте, чутливість в таких випадках. Я не знаю, як ви, а я, наприклад, ну вже десь на рівні мінус 35 починаю втрачати здатність розрізнювати, де холодніше, а де тепліше. Принаймні, ти просто не ельф. Вона може це відчути, навіть не знімаючи своїх латних рукавичок, тому що вона в них ходить в усіх цих сценах. І не кажу вже про те, що да, обігріватися факелами – це, звичайно, дуже високий рівень прорахунку. Але найкраще тут навіть не те, що ми вже казали, що фізику тут зламали дуже, скажімо так, дуже садистським чином, але проблема навіть не в цьому. Проблема саме в тому, що, власне, оця супергеройськість, вона не говорить про... якісь, знаєте, навіть здатності фізичного плану. Вона говорить швидше про те, що людина-супергерой в той момент, коли вона вирішує щось зробити. Тобто всі ці сцени, всі ці моменти, вони пояснюються лише впертістю Галадріель, тому що вона, типу, знає якось надприродня, незрозуміло звідки, про те, де, власне, має бути зло, і вона вперто його шукає. І, власне, шукає і знаходить, тому що не просто тому, що воно там є, а тому, що саме вона супергерой. Next. Так, прошу. Відповідно, самий процес конструювання такого героя ми не можемо інакше позначити, як вичавлювати цього героя. Його буквально вичавлюють і з нашого сприйняття вичавлюють, ну, хоч якось, давайте його вже випхнемо, давайте ми вже його народимо. Його вичавлюють з персонажа, якого буквально тягнуть до героїзму. Подивіться на експозицію в дитинстві, наприклад, як Галадріель протиставляється всім іншим. Ну, всі інші, вони ж темно... з темними шевелюрами бігають. А Галадріель – одна єдина блондинка. Подивіться на цю композицію. Так? Її цілеспрямовано протиставляють. Всі десь бігають, вона сидить собі одна, і вже тоді було світло. Всі інші мають в собі якийсь початок темряви, вона єдина герой, яка має одразу ж світло. Отакий статус Мері Сью, яка вже заздалегідь готова до перемог, вже заздалегідь готова до героїзму. Вона викликає підозру. Герой ніколи в міфі не народжується як герой. Герой стає героєм, проходячи певний шлях у міфі. Герой стає героєм, створюючи світ. Власне кажучи, подвигом героя, а саме створення світу, який конституюється діяльністю цього героя. А тут герой вже заздалегідь готовий. Розумієте? В цьому сенсі перед нами не геройський, не героїчний опус, не епос, не героїчний міф. Перед нами комікс про супергероя, одягнений в мешти героїчного епосу. На наступних слайдах, якщо ви побачите вже більш дорослу Галадріель, або як її протиставляють там її ще дитячому колективі, здійснюється, як це назвав, експозиція для зовсім дурних. Якщо ви не звернули уваги про месіанство Романа Ігоровича, є особлива історія у нас, можемо і не встигнемо, але справа в тому, що месіанство – це вже структура мислення не міфу, це структура мислення релігійна. І це структура мислення, яке передбачає, як месіанство, певну жертву. Жертва Ісуса Христа або жертва Гаррі Поттера, неважливо, або жертва Нео, але певну жертву. Жертви Галадріелі немає, вона не месія з цієї точки зору. Тобто навіть в цьому сенсі ця структура тут не працює. Тобто нам знов-таки надьоргають з різних наративів, з різних способів говоріння гетерогенні властивості та характеристики, створюють з цього мікс. Так от, експозиція для зовсім дурних, якщо хтось не зрозумів, наприклад, протиставлення кольору волосся, то нам демонстративно протиставляють їх, протиставляють репліками. Навіть ти, говорить опонент Галадріелі в дитинстві, не можеш вірити, що це старе ганчір'я попливе. Ось вам пряма демонстрація того, хто тут буде героєм.
Навіть ти – це означає, що всі інші проти, а отже перед нами та сама біла ворона, яка все завирішує. Характерно, до речі, що в одному з епізодів якраз Галадріель являє собою класичну алюзію на Жанну Дарк, там, де вона стоїть з мечем та з факелом, якщо ви пам'ятаєте. А рок-опера про Жанну Дарк написана в Києві якраз в 89-му році, називається «Біла ворона», так, по всяк випадок. Так от, ані модерного конструювання герою, ані міфологічного, архаїчного конструювання герою ми не бачимо. Ми бачимо вичавлювання героя, вичавлювання віри в нього, в тому числі і абсолютно примітивними засобами. Прошу перейти до висновків по цій главі. Ще один момент, перш ніж ми закінчимо. Тут ще є таке протиставлення, власне, геройства і супергеройства, в тому, що загалом супергерой, як то кажуть, цьому місту потрібен супергерой, да? Коли нам потрібен супергерой? Коли, власне, ми стикаємося з якимись дуже великими проблемами в житті, які неможливо, або нам здається, що це неможливо, вирішити якимись, знаєте, природними методами, природними способами. Якщо ми самі інфантильні, якщо ми самі дитина, які потрібен супергерой, який прийде і все виправить, да, як то кажуть, прилетів друг-волшебник в любому вертольоті. Ось це момент, коли нам потребується супергерой. І, власне, коли нам показують тут основного героя цієї саги як саме супергероя, це означає, що ми взагалі, як то кажуть, не можемо покладатися на власні дії, на ми взагалі втрачаємо, да, будь-який контроль, ми відмовляємося від нього. Ми говоримо, люди не можуть самі вдіяти нічого, ельфи самі не можуть вдіяти нічого. Нам потрібно, щоб десь з'явився сам по собі, якимось надприродним чином, якийсь супергерой, який це все вирішить. І, відповідно, тут цікаво працює самоідентифікація героя як статус. Тобто Галадріель, вона ідентифікується саме як супергерой, саме через те, що просто вона себе поводить так зухвало, вона поводить так, ніби вона має таке право. І, відповідно, вся решта людей, вся решта персонажів, які з нею взаємодіють, вони трішечки, як то кажуть, ну, вибачте за слово, офігівають від цієї, від цього градусу впертості, від цього градусу впевненості в собі, да? І, відповідно, вони роблять те, що вона хоче, просто тому, що вона, нібито, знаєте, своїми емоціями, вона переломлює через коліно події, які відбуваються. Метеорит супергероям – це теж досить цікаво, але, знову ж таки, в першому сезоні поки що Гендальф у нас ще не розкрився. Я думаю, що колись, де вони там зустрінуться, оце буде битва Віко, тому що в нас буде супергеройка проти супергероя, і, власне, потім вони якось, не знаю, поб'ються і вирішать, що вони будуть краще допомагати один одному. Але моя теза основна навіть не в цьому. Чесно кажучи, я не можу ніяк, коли дивилася цей серіал, я не можу перестати бачити в образі Галадріель образ, вибачте, Грети Тунберг, да? Тобто, власне, дівчинка, яка своїми емоціями, просто своєю щирістю, вона змогла, да? Тобто вона змогла, наприклад, зробити так, щоб погані дядечки з усього світу, які, наприклад, використовують нафту там чи бензин, чи щось іще, вони якось схаменулися і перестали це робити. Да? Щоб люди, які використовують пластик, перестали це робити. І ми розуміємо, якщо ми розумні і раціональні, що це так не працює. Однак навіть останні події з там, знову ж таки, екоактивізмом, да, або якимись моментами, які стосуються перевизначення статусів, перевизначення ролей, перевизначення тих стандартних структур, до яких ми звикли в модерному суспільстві. Да? Вони, власне, меншою мірою починають залежати від якихось об'єктивних в лапках, нехай це навіть такий собі, да? Не дуже хороший термін, але вони починають менше залежати від об'єктивних речей, ніж від емоцій. І, власне, тому у нас виникає ось такий висновок, що нам показують, як цільові аудиторії те, що має бути нашими цінностями, тобто те, щоб, знаєте, наші емоції важили більше, або принаймні стільки ж, скільки події, які відбуваються, стільки світ, як він працює. Да? Тобто ми весь час, нібито, нам не вистачає оцієї можливості зробити так, щоб світ працював так, як нам зручно, так, як ми цього хочемо, так, як треба, а не так, як він працює, оця, знаєте, вульгарна реальність зі своїми правилами. Саме тому тут саме в такому, да, в такому розрізі вимальовується логіка, за якою ми залучаємо сюди цей портрет супергероя. Далі, власне, переходимо логічно до повісточки, до того, яким саме чином цей серіал висвітлює і відображає все те, що так якось зверхньо трішки ми називаємо повісточкою. Але, власне, тут у нас всього три пункти, але досить такі цікаві. Будь ласка, Олександр Сергійович.
Дуже просто і дуже швидко, оскільки ми і так вже перебрали час. Перший дуже простий пункт – сильна та вільна жінка, яка зустрічається як серед дельфійок, так і серед людей, ота сама лікарка, і так і серед хобіток. Чоловіки, оцей жирний Гелгелад, оцей консервативний та жахливий боягуз, лідер хобітського роду, оці п'янчуги у в таверні людського поселення, вони не грають жодного роялю. Сильні та вільні жінки роблять абсолютно все у цьому світі. І у військовому сенсі, і в інтелектуальному сенсі, і навіть рятують іншого майбутнього сильного чоловіка, я маю на увазі Гендальфа, без дій оцієї Брендіфут, чи як там її прізвище, Гендальф, можливо, і не вижив би. Прошу наступний слайд. По-друге, нам всіляко доводять, що раси є позабіологічними. Ні, добре. Я можу уявити собі, що можуть бути раси негроїдних хобітів. Але, вибачте, вони ж мають жити у відповідних регіонах. У нас що, хобіти вже в Південному Хараді живуть? Або в Кханді? Або в Умбарі? Ну, я не уявляю собі десь північніше. Але коли з'являються навіть темнокожі, темношкірі гноми, де гномка могла отримати пігментацію шкіри, вибачте? Гномка. Ось як виглядають південні люди. Ні, насправді вони виглядають зовсім інакше. Насправді вони виглядають ось так. І таких кадрів ми можемо знати набагато більше. Це означає, що ця повісточка насправді є суто штучною. Якби південні люди дійсно були південними, то більшість з них, або навіть всі з них були б темношкірими, але насправді вони всі світлошкірі. Нам доводять оцим постійним змішуванням рас, коли, наприклад, навіть в родині хобітів батько темношкірий, а всі діти є світлошкірими. Всі. Поголовно, в гномах є мати темношкіра, а діти тільки в батька. Так от нам демонструють, що раси – це позабіологічна, раса – це суто продукт особистісного вибору. Ми не маємо нічого акцентувати на расі. Темношкірий хобіт навіть розумніший за білошкірих хобітів. Саме він відповідає за збереження пам'яті та за читання книги. Всі інші на це просто не здатні. Прошу, наступний слайд. Так от, це все відшліфовується, це все прикрашається постійним акцентуванням. Оці пафосні кадри, де одночасно схоплені в одному кадрі представники різних рас. Ельф та людина, знов ельф та людина, знов ельф та людина, умовна людина та умовний хобіт і таке інше. Це постійно акцентується. І це зовсім не християнське «І ляже лев з ягням», про яке ми вам говорили. Це ота сама повісточка. Таким чином, проскочуючи повісточку, і так багато хто, можна перейти далі, таким чином, проскочуючи повісточку, яку і так багато де вже висвітлювали, та багато хто вже описував, тому ми на ній не дуже акцентуємося, і сильна та вільна жінка, яка функціонує перш за все акцентовано, гіперболізовано та сюжетно невиправдано, і раси, які виводяться за межі будь-яких розумних біологічних та фізичних диспозицій та біологічних та фізичних причин свого функціонування, і взаємна толерантність та взаємна здатність до співіснування різних рас, яку ми з вами описали, як ляже лев з ягням. Все це існує виключно для того, щоб отримати хайп на тексті «Кілець влади», а не для того, щоб дійсно репрезентувати можливу міфологічну або епічну реальність. Іншим прикладом є те, як серіал відтворює простір. Коли ви будете зараз переглядати скріншоти різних рас, зверніть увагу, наскільки ці скріншоти є типологічно схожими. Таке враження, що і ельфи, які живуть у магічній епосі на рівні десь низькорозвиненого індустріального суспільства, і гобіти, які живуть як первісне суспільство, і люди, які живуть як раннє античне суспільство, і гноми, які живуть як високорозвинена технологічна раса, яка здатна навіть освоювати закриті простори, вони всі насправді організують свої повсякденні практики абсолютно ідентично. У них функціонують ідентичні ритуали, у них функціонують ідентичні способи організації простору. Так, вони здійснюються на різних технологічних рівнях, але
жодного суто специфічного для кожного відповідного епосі організації способу організації простору ми не бачимо. Так, місто людей дуже мало чим відрізняється від, подивіться, попередньої суто первісної організації гобітів, а їхня кочова натура цих гобітів аж ніяк не проявляється. Фундаментальність їхніх домівок дуже добре поєднується це сарказм з їхнім кочовим образом життя. Вони постійно акцентують, що у нас є ми, більше нічого немає. При цьому це суспільство описується як суспільство, подивіться на слайд справа знизу, суспільство заморожене у розвитку. Це іронія з боку цієї сильної та одинокої жінки, ельфійки, гобітки, яка протистоїть консервативному людському, чоловічому суспільству, так, суспільству гобітів. А тоді запитання, чому саме суспільство гобітів взагалі між другою та третьою епохами демонструє найбільш динамічне зростання? Порівняйте ось ці повсякденності, які ми тут сфотографували, з тим, як виглядає хобітання та шир у третій епосі. Чи вам не видається, що саме суспільство гобітів чомусь проходить найбільший шлях? Воно осідає, воно індустріалізується потихеньку, воно формує достатньо пристойний середній клас і все таке інше. Якщо саме воно це суспільство було закцентовано суто на традиції, суто на циклічній концепції часу, воно не перетворювало свій час на лінійку часу, то чому саме воно з усіх суспільств продемонструвало найбільше зростання? Зростання суспільства людей можна пояснити тим, що просто припливли ті нуменорці, які вижили після катастрофи і перенесли свої технології з Нуменору. Добре, технології ельфів взагалі ніяк не помінялися. Гноми скоріше взагалі деградували. Тільки хобіти демонструють нам хоча б якусь динаміку. Подивіться на місто людей. Ви не знаходите, що повсякденність та простір людей взагалі нічим не відрізняється від того, який ми маємо, наприклад, у випадку з середньовіччям нашої землі? Невже зовсім не потрібно проявити хоча б якусь фантазію і продемонструвати, що люди, які контактують з гобітами, з гномами, з ельфами, врешті-решт з орками, можуть інтегрувати в свою повсякденність та в свою діяльність серйозну кількість відмінностей від нашого світу? Але ні, навіщо? Вони сидять за точно такими ж столами, вони грають у щось дуже подібне на шахи, як бачите. У них точно так же організоване міський простір, простір домівок і все таке інше. Я вам скажу більше, ця ж механічна екстраполяція відбувається відносно простору гномів. Так, намальовано дуже технічно, я повністю згоден, але подивіться на цей простір гномів, який можна описати просто як простір добре облаштованого сучасного індустріального міста, де зелені зони переплітаються з зонами життєвими та індустріальними. Нічого неочікуваного ми тут не знаходимо, хоча така специфічна раса, яка живе в таких особливих умовах, більше того, створює ці умови сама для себе, вона взагалі-то має ці умови трансформувати в дуже специфічний образ життя, але цього немає. Існують навіть рослини, хоча рослини в умовах такої освітленості взагалі-то не зможуть знайти достатню енергію для фотосинтезу, я вже не кажу, для достатньої біологічної різноманітності і таке інше. Якщо ви звернетеся до ритуалів, світських ритуалів, в тому числі і ритуалів вищого світу, хоч в у гномів, хоч у ельфів, ви побачите, що вони всі мають схожі патерни. Це, наприклад, колова організація, тобто організація концентричними колами. Це пропорція простору, це відповідне співвідношення вищого та нижчого. Єдине, що суттєво відрізняється, так, це пекло орків. Воно абсолютно хаотично. Це місце ідеальної ентропії, де єдиною константою є закритість цього простору від сонця, що обумовлюється суто біологічно тим, що орки не терплять сонця. Все інше являє собою абсолютний хаос, без жодних натяків та ознак на системність, без жодних натяків та ознак організації. І тоді стає незрозумілим, чому ці орки являють собою хоч якусь небезпеку. Розумієте? Небезпеку для системи може являти тільки інша система. Якщо ж
пекло, організоване орками, являє собою суто масу, яка живе в хаотичному, ентропійному просторі, то така орда ніколи не буде небезпечною. Зате постійно акцентується, що це пекло є антиекологічним. Вони, ці орки, так, вони не роблять собі шоломів, вони використовують голови та черепа тварин, вони знищують рослини. Соціальна екологія пекла має відповідати нашим уявленням про зло. Зло не може бути добрим ані в чому, навіть у ставленні до природи. Цьому більше того, в зла не може бути ніякої мети, тому що, як ми бачимо, ну і то, тобто, і так як нам показується в власне цьому виді, який бачить Рендір, здається, власне, ельф, який видирається нагору і дивиться, да, як нам показується зверху, вони просто риють тунель. Нащо вони його риють і чому він такої дивної траєкторії, не зрозуміло. І будь-які питання про те, а нащо вони це роблять, вони просто розбиваються на об те, що це, ну знаєте, це орки. Тобто вони просто, ну вони такі, да? І ми не намагаємося, незважаючи на те, наскільки в нас багато толерантності у повісточці, ми не намагаємося не те, щоб зрозуміти логіку орків, ми просто говоримо про те, що її там немає, і саме тому чомусь орки, вони нам загрожують, хоча не зрозуміло, а навіщо і яким саме чином вони там палять ті дерева, да, що вони взагалі роблять, щоб що. Вони, як нам спойлить Галадріель на початку, вони хочуть вибудувати собі свій власний прихисток, своє власне якесь місце на землі мати. Але саме тому це місце має бути якось, як то кажуть, випаленим. Да? Чому це саме так? І яким чином орки відійшли від, знаєте, загально такого, від свого інстинкту виживання, тобто від того, щоб мати свій власний прихисток як якесь місце, де їм зручно жити. Замість цього вони просто риють тунелі і просто там щось палять, щоб що. Не зрозуміло, не питайте, це орки, вони такі. І, власне, в цьому ми спостерігаємо ось цю, можна сказати, незавершеність цієї повістечки, тому що замість того, щоб розуміти орків або розуміти те, яким чином воно працює в наших ворогів, ельфи, люди, гноми, вони всі кажуть, ні, ну це орки, ми навіть не будемо намагатися їх зрозуміти, тому що це орки, вони просто такі, да? І, відповідно, це настільки велика ну, інтолерантність, якої в Толкіна ніколи не було в самому лорі, саме тому, що в нього орки – це організовані за своїм якимось принципом, за первісним принципом, який видається дуже якимось поганим для високорозвинених ельфів або людей, але при тому в них є своя організація. Але, власне, в орків вона має бути саме така первісна. Замість цього всього нам говорять, ні, в них просто немає ніякої організації, вони там просто щось роблять. Але в той час вони протиставляються саме Нуменору, високорозвиненій цивілізації, такий собі Атлантиді в варіанті Толкіна. Ну і, власне, да, Едем, цей настільки едемний, він показується нам таким, що ми розуміємо, що зараз ще трохи, і він розвалиться під, як то кажуть, під вагою власної ідеальності. Будь ласка. Причому тут ми спостерігаємо просто апофеоз протиріч. Дивіться, якщо орієнтуватися на стан інших людей, то люди взагалі не могли пройти такий прогрес, який нам демонструється в випадку з Нуменором, самостійно. Отже, все те, що вони роблять, вони демонструють під впливом ельфів. Добре, тоді виникає два питання. Питання перше. Чому ельфи не роблять у себе те ж саме? Чому ми це бачимо в Нуменорі, але цього всього немає у ельфів? Вибачте, чому ельфи не навчили людей тому, і це друге питання, способу життя, який у них панує? Життю у гармонії з природою, життю у використанні природних та магічних ресурсів. Чому ми бачимо насправді прото індустріальну цивілізацію, цивілізацію Високого Риму, приблизно 3-го і 4-го століття нашої ери до Юстиніанової чуми. Да, ми бачимо високу цивілізацію, яка найкраще у мене асоціюється, наприклад, з образами Візантії, в тому числі мультфільмах про богатирів. Так от, чому ця цивілізація настільки, по-перше, антропоморфна та антропоцентрична, тобто тут немає жодного впливу ельфів взагалі. Хоча, як ми з вами тільки що для себе прояснили, Нуменор не міг виникнути без впливу ельфів. Він був мав бути вибудований виключно під впливом ельфів, оскільки люди, врятовані після головної битви першої епохи, були настільки безпомічними, як і ті люди, які залишилися на землі. Тому та вся справа, Юля, що якщо б вони поважали, то ці б люди на Нуменорі жили приблизно так же, також, як жили люди на території Арди, розумієте? А оскільки вони зробили такий суттєвий прогрес,
абсолютно очевидно, що тут є одна єдина змінна, яка вплинула на цей прогрес. І це саме ельфійський вплив. І так, Софія, той факт, що Ельрас, брат Елронда, був першим королем Номенору, якраз є аргументом за те, що Номенор був скоріше вибудований та інженерований ельфами, а не людьми. Але тоді ми бачимо абсолютно не ельфійський Едем, який до того ж є глибоко людським, причому людським у нашому нижчому розумінні. Подивіться на ці музичні інструменти, найзвичайнісінькі колокола. Найзвичайнісінькі мости, звичайнісінька архітектура, яку ми можемо побачити то в Бухарі, то у Візантії, то в Римі, то ще десь. Тривіальні повсякденні практики, які абсолютно не відрізняються від наших. Єдине, чим цей Едем відрізняється від нашого світу, якщо можна тут далі, це, по-перше, особлива екологічна акцентованість. Подивіться на правий стовпчик скріншотів. Нам особливо акцентують, що це Едем гармонії з природою. Але ця гармонія пасивна. Якщо ельфи використовують природу, вони з нею взаємодіють, то Номенор просто з нею співіснує. Це зовсім інший модус існування з природою. Це не ельфійський модус. Одразу ж вам заперечу, якщо ви захочете сказати, що так ось же вплив ельфів. Ні, ельфи взаємодіють з природою. А тут просто співіснування, причому пасивне співіснування. Ну і, звісно, біле дерево, яке виступає тут просто символом того, що щось дуже скоро станеться. Якщо ж ми звернемося до конкретної етнографії Номенору, будь ласка, наступний слайд, то ви побачите, що, наприклад, їхні повсякденні практики абсолютно ідентично озброєні речами, як і наші з вами практики. Навіть солонки на столі, вибачте, не кажучи вже про кухлі, наприклад. Розумієте? Абсолютно нічого не відрізняється. Я скажу більше. В руках хлопець тримає вилку. Ви знаєте, коли вилка була винайдена взагалі-то? Вилка – це видалка, це глибоко сучасне винахід. Видалка, вибачте, це навіть вже не феодальне суспільство, це вже новий час. Розумієте? Видалка, особливо для нижніх прочарків, це вже новий час. Це вже на наші гроші 18-19 століття. А де, вибачте, тоді парові двигуни? Де, вибачте, тоді паровози і таке інше? Ну і так, бібліотека, шашличниця або вулична кухня – всі дуже знайомі нам реалії, які нічим не відрізняються від того, з чим маємо справу ми. До речі, і організація вищого світу, цього світу, який ізольований як від Арди, так і від ельфів, наступний слайд, будь ласка, також… Так, прошу. Якщо можна, я би тут додала би. Просто, знаєте, як то кажуть, Нуменор нічого не відрізняє, майже нічого не відрізняє від нашого звичайного світу, крім того, що нуменорці – расисти. Вони ненавидять ельфів. Тобто вони заснували не тільки ельфів. Але, і справа в тому, що Нуменор – це така собі, знаєте, Японія в закритому варіанті. Тобто вони незважаючи на те, що їхня цивілізація нібито вибудована ельфами, з ельфами поряд, і вони там навіть разом боролися проти Моргота, після цього, власне, Нуменор закривається, але зважаючи на те, що в Толкіна трішечки інші часові межі всіх цих подій, тут нам просто показують Нуменор, який, типу, одного разу вирішив, що вони надто образились на ельфів, не знаю за що, але... Це нам теж не акцентують тут, але при тому, вони все ж таки змогли якось втримати свою цивілізацію, навіть розвинути її якимось іншим чином, наприклад, настільки, щоб вигадати собі шаурму. Тобто шаурму вони собі залишили, а от ельфійські якісь книжки, знання і взагалі контакти з іншими расами, вони якось, знаєте, закрили. Через що так сталося, нам ніхто не пояснює в серіалі. Тобто якщо у вас немає якогось, якщо у вас є знання з Толкіна, то вам гірше, але якщо у вас їх немає, то вам ніхто цього не пояснить. При тому, звичайно, це цивілізація, яка дуже чомусь боїться, і це теж досить велика алюзія на сучасні політичні процеси. Ця цивілізація дуже боїться, що зараз, знаєте, повилазять ельфи звідусіль, або понаїдуть люди з півдня, або просто люди з Арди, і повідбирають робочі місця в нуменорців. І це дуже, це настільки, говорить нам, знову ж таки, про те, що вищість, цивілізованість і толерантність Нуменору – це дуже ілюзорні речі. Будь ласка.
Так от, якщо ви звернетесь до скріншотів, пов'язаних з вищим світом високого світу Номенору, то ви побачите, що просторова організація цього світу, його ритуали, його символіки абсолютно нічим не відрізняються від символік як знайомих нам, так і символік інших рас. Ритуалів. Згадайте ті ритуали, які ви вже бачили на попередніх скріншотах, тому що стосувалося ритуалів у ельфів, у гномів, у хобітів. І ви побачите, що антропологічно побачите, що структурно це абсолютно ідентичні ритуали, чого в принципі не може бути в настільки різних расах. Це абсолютний абсурд. Тут і організація простору, тут і співвідношення високого та низького, тут і співвідношення багатого та бідного, і таке інше. І той же самий золотий вінок, так. Прошу далі. І таким чином ми бачимо дуже дивну паралель суспільства, яке закрилося від ельфів і закрилося достатньо давно, я маю на увазі Номенору, так, і Ліндона, як ельфійського суспільства, яке ми бачимо, Ліндона, який організував, як організований підозріло антропоцентрично. Якщо в ельфів Лорієну ти віриш, оскільки їхнє життя організовано дещо інакше, в тому числі просторово, і це і враховує, наприклад, фізичну конституцію ельфів, їхні особливі співвідносини з природою, то в взаємодію Ліндону, яким він нам зображений в фільмі з ельфійською природою, з ельфійською антропологією, ти просто не віриш. І ось ми повертаємося до Ліндона, де, будь ласка, наступний слайд, а саме до світських обрядів первісних ельфів. Такий назва з алюзією на Еміля Дюргейма, якщо ви вловили. Цей філіал Едему Варді абсолютно нічим, окрім більшої кількості екологічної проблематики та сконцентрованості на зеленій архітектурі, нічим не відрізняється від Нуменору. Я маю на увазі з точки зору просторової організації, з точки зору золотих віночків, з точки зору співвідношення високого та низького, з точки зору антропології поведінки і таке інше. Софія, але при тому... Але при тому нам, знаєте, змінюють, тобто це ось цей момент, коли нам показують дуже переконливо, що насправді Толкін був неправий і ми все переплутали. Тому що, да, замість того ельфи у Толкіна, вони живуть серед природи і, власне, у Пітера Джексона вони так само вписуються в природу, тому що ельфи дуже поважають, власне, природу, хоча при цьому вони її змінюють таким чином, щоб не робити насилля над природою, да, але жити в ній. При цьому тут ми бачимо, от, власне, те, що казали про Нуменор, да, ми бачимо, що ельфи, вони, власне, незважаючи на сцену, де ельфу дуже складно зрубати дерево, да, при тому всьому ми бачимо тут, що у нас не вписана природа в це все. Натомість в Нуменорі в нас начебто розділені зони, ось це місто, а отам повсюди природа навколо, да, і ми з нею якось не контактуємо, тобто ми її не змінюємо, не насильницьки, так скажімо, з нею співіснуємо. І тут ми бачимо, що в нас... змінені логіки, да, в нас начебто поміняли місцями, тобто те, як виглядає житло ельфів, це, власне, так могло би виглядати житло людей. І навпаки, те, як виглядає Нуменор, це, власне, буде дуже ельфійський такий підхід. Ось, але нам чомусь це змінюють, тобто це повністю обертають на свою протилежність. Так от, Софія, ви, здається, хотіли побачити, як виглядає Гілґлад, он він у правому верхньому куті. Погодьтеся, він дуже схожий на великого воїна, який здатен одним рухом свого меча покарати десятки і сотні орків одночасно. Прошу наступний слайд. І подивіться на ці обряди. Обряди, які взагалі не мають жодного стосунку до чогось особливого. Салюти. Вибачте, де в нас немає салютів? В ельфійському суспільстві вони такі також є. Яка дивина. Аплодисменти. Ну, ви ж розумієте, що ельфи не могли винайти інший спосіб вираження свого схвалення, аніж аплодисменти. Аплодисменти, так? Покладання більше того, голови. Більше так. Того, вони навіть винайшли не те, щоб спосіб виражати свої емоції, вони винайшли порох. Але при тому це ж ельфи, розумієте, в них є мечі, тому вони нічого не вдіяли з тим порохом, крім того, щоб робити з нього салюти. Це їхній максимум. Ну, вони ж мудрі, розумієте. Покладання вінків як спосіб винагородження. Ну, ви ж розумієте, що неможливо придумати нічого іншого, окрім як покладання вінків. І врешті-решт концентрична організація нерівності при дворі короля. Ну, як можна інакше виразити нерівність як концентричними колами та просторовою співставністю високого та низького? Софія. Прошу, Аліна Олександровна, на наступний слайд, якщо ви тут, оскільки якось зображення зникло.
Насправді, наступний слайд має запитання, чи є життя після перегляду Rings of Power. І поки Аліна Олександрівна повернеться, я скажу вам, в чому наш пойнт. Прошу, Аліна Олександрівна. Так. Я перейшов вже до наступного. До чи є життя після перегляду Rings of Power. Це чудово. Власне кажучи, да, це останній наш пункт, який стосується того, яким саме чином ми, тобто, що ми можемо сказати стосовно Rings of Power, крім того, що це поганий серіал, і, власне, що він несе для наших з вами, ну, я би сказала, не те, щоб життів, але, власне, нашого уявлення, наших уявлень про суспільство, про наше суспільство, не про ельфів і гномів, але, власне, про те, що ми можемо зараз побачити в ньому, як в ілюстрації нашого підходу. Будь ласка. Або як в дзеркалі виробництва нашого суспільства, говорячи мовою Бодіара. Ну, по-перше, те, що shadows такі лай. Вони брешуть нам, причому брешуть навіть в дрібницях. Нам зображують з одного боку світ, в якому ягня злягається з вовком, а з іншого боку там буквально фонтанує ненависть, нетолерантність, незгода з існуванням іншого. Там до ельфа звертаються як ножевухий. Погодьтеся, дуже sophisticated образа, так? Де побутують конструкції по типу якби орки були здатні, я б сказав, що їхнє ставлення до Саурона характеризується благоговінням. Знаєте, це дуже добра конструкція, яка виражається приблизно так. Я настільки толерантний до євреїв, що навіть згоден визнати їх людьми. Розумієте? Ось якось так це звучить. Якби орки були здатні на це, я б сказав, що це благоговіння. Ельфів характеризують як гостроносі взуття і таке інше. Антропоморфність у всьому. Ми вам продемонстрували, що ось ці зразки антропоморфності, вони у всіх суспільствах, які ми проаналізували, у їхніх репрезентаціях, воно проявляється в організаціях міст, в організаціях обрядів, в організаціях практик, у способах взаємодії, в репрезентаціях влади і таке інше. Нам не дають зрозуміти, що перед нами, по-перше, абсолютно інший всесвіт, по-друге, всесвіт абсолютно неспівставних та антропологічно розрізнюваних рас. Прошу далі. Для нас це означає, що, власне кажучи, ця антропоморфність, яка так настільки за замовчуванням вписується навіть у лор Всесвіту, який, ну, власне, є принципово іншим, це означає, що ми взагалі, як суспільство людське, ми, як то кажуть, розучилися допускати якісь інші варіанти організації, незважаючи на нашу толерантність, на повагу до іншості, але ця іншість має бути всередині нашої норми, всередині того суспільства, до якого ми звикли. Якщо це інакшість, якась принципово інакша, то ми з нею не змиримося, тому що це ми назвемо це нелюдськістю. Уявляти собі іншими дійсно розучилося. І ось вам приклад. Розумієте, ельфи, ці величні маги, ці діти самого еру Ілуватара, так? Ці істоти, які існують тисячоліттями, вони нічого більш цікавого, аніж льодоруб та звичайнісінькі розряди з альпінізму не придумали. Розумієте? Більше того, якщо вони змогли зібрати кораблі, які, як то кажуть, без команди, без зайвих зусиль перетинають той Західний океан, при тому, да, для того, щоб залізти на якусь височинь, потрібно все ще брати льодоруб і, власне, фізично туди лізти. Можливо, звичайно ж, в них магія пов'язана з теплом, тому там, де холодно, вона не діє, але, знову ж таки, це досить, це розвалює нам цей лор. Саме так. Далі, в такому світі повністю розпадається будь-яка можлива комунікація. Ну, по-перше, наприклад, ось подивіться на скріншот зліва зверху. Ви собі уявляєте, щоб представник одної раси, обговорюючи представника другої раси, говорив, ні, це не представник третьої раси, він не є красивим. Колеги, взагалі-то краса – це суто відносне судження, яке конструюється на базі звичного нам. І для представника раси X красивим буде тільки представник раси X, а раса Y та раса Z – буде відрізнятися не тим, яка красивіша, а яка менш красива, а тим, яка з них більш далека від нас, а відповідно більш далека від наших уявлень про красу.
А тут це вже не кажучи про те, що власне красивість ельфів, як ми щойно побачили, як нам демонструють, це, знаєте, така собі характеристика не обов'язкова для ельфів. Тому, власне, таке оціночне судження в суспільстві, в якому начебто заборонені такі оціночні судження, тому що фу-фу, бути такими. Ми ж усі бодіпозитивщики, ми всі маємо визнавати інших людей красивими без того, щоб співставляти їх з певним ідеалом. Але при тому нам показують, що насправді це так воно і працює, да, в суспільстві хобітів. Більше того, подивіться на два скріншоти розмови ельфійки з людиною. Колеги, взагалі-то тобі 5 тисяч років чи 7 тисяч років, і ти безсмертний. Ти зіштовхнувся з якоюсь дрібною каменюкою. Ти будеш їй читати нотації та моралі, ти будеш з нею вести богословські диспути. Серйозно? Да ельфійка взагалі його б не помітила, цю людину, в реальному лорі Володаря Кілець. І врешті-решт, так воно і було саме в текстах Толкіна. Згадайте це, цю презирливість, цю холодність, з якою ельфи зустрічають будь-кого, окрім ельфів. І це абсолютно не дивно. Повторюю ще раз, це не дивно для суспільства, яке якісно, антропологічно, біологічно відрізняється від всіх інших суспільств. Тому оця зближеність комунікації, оця вульгаризованість диференціацій, насправді є результатом відвертої брехні. Прошу далі. Ця антропоцентрованість діяльності проявляється будь-чому. Ельфійка пливе класичним брасом. Вибачте, ну це просто фейспалм відвертий. Не могла вона винити нічого іншого. Елронду говорять, що він не може бути присутнім на нараді, оскільки відтепер в найвищу раду суспільства, де він живе, пускають тільки лордів ельфів, а він напівельф. Суто людські категорії конструювання нерівностей, розумієте? Абсолютно людські. Це не категорії, якими могли б користуватися ті ж самі ельфи. Практики... Мало того, що вони людські, так вони ще і відверто не сучасні, тому що ми бачимо, що ці категорії, вони знову ж таки звертаються до якихось, знаєте, речей, про які начебто наше сучасне глобалізоване суспільство мало би забути. Походження, раса, стать, професія, заняття, якісь речі, які, власне, є дуже консервативними за своєю суттю. І практики будь-кого виявляються абсолютно однозначно зрозумілими для глядача, навіть якщо це гобіти на третьому фото слайда, який тільки що пішов від нас. І нарешті декілька прикладів того, як тіні брешуть навіть в дрібницях. Ну, подивіться, наприклад, на репліку орка. Орк розуміє, що перед ним ельф. Я правильно роблю висновок, що ельфи потрапляють до лап орків буквально кожного дня. Ні, ну я можу зрозуміти, що орки ловлять людей або гобітів кожного дня. Це нормально, їм потрібні раби, вони їх ловлять. Але, вибачте, наскільки я розумію, здобич ельф – це дуже рідкісна здобич. Взагалі-то це дуже цінний кадр, якого можна використати, з якого можна витягнути купу інформації, а його кидають на звичайну фізичну роботу, до якої, до речі, ельфи не пристосовані як слід. Колеги, це абсолютно неправдоподібний ход в сюжеті. Абсолютно, розумієте? В таких речах розколюється абсолютно все. Або молот Феанора, яким він викував Сильмарили. І нам розповідають дуже смачну історію про те, як він в Сильмарили цим молотом закував світ. Світло, вибачте. Угу. Корпускулярно-хвильова теорія світла плаче в сторінці. Він взяв якісь камені і закував в них світло саме цим молотом. І нам не пояснюють, що це за молот, чому він такий особливий, чому він викликає таку артефактуальність і таке інше. Дерева, які живуть у підземеллі десятиліттями. Причому дерева, судячи з усього, особливі. Дерева, яким потрібні або атмосфера, або світло Валінору, наприклад. Нагадаю, що це не просто дерево, це нащадок того самого білого дерева. Так? Калембримбор, який виявляється втричі старіший за Галадріель, хоча є її внучатим племінником. Всі ці деталі створюють для нас дуже привабливу, дуже красиву, дуже професійно намальовану, але абсолютно неправдоподібну, абсолютно інфантильну, абсолютно не укорінену ані в раціональності прагматичній, ані в раціональності міфічній, зато укорінену в раціональності спектакля, картинку. Прошу, Аліна Олександрівна.
тут, власне, хочемо закінчити вже цитаткою з Жана Бодріяра, яку, звичайно, він написав задовго до того, як взагалі з'явилися ці коміксоморфні фільми. Але він пише, що навіть на момент, коли він жив, з'явилося вже ціле покоління фільмів, які у порівнянні з попереднім є тим самим, що робот-андроїд у порівнянні з людиною. Чарівним артефактом без недоліків, геніальним симулякром, позбавленим уяви тієї ілюзії сприйняття, завдяки якій існує кінематограф. Це означає, що, з одного боку, перед нами цей серіал, він виявляється як, власне, спроба засипати нас красивими картинками до тієї міри, щоб ми не зважали на відсутність логіки, відсутність наративної структури, відсутність взагалі всього того, про що ми зараз говорили. Але при тому для нас, власне, ця надмірна видовищність, вона перетворюється на неприродність не тільки самого сюжету, який нам показують, але, власне, за цією неприродністю сюжету, за неприродністю наративу, за тим, що розвалюється лор, ми спостерігаємо, як би то кажуть, за нею, ми спостерігаємо неприродність і самого світу, який конструюється таким чином, і який конструює, власне, цей наратив. Тобто, в даному випадку ми бачимо, як спроби об'єднати повісточку, якісь нові міфи модерного часу, власне, оці моменти з екологією, з бодіпозитивом, нову візуальну мову коміксів, усе це, що начебто є досягненням нашої цивілізації на сьогодні, глобального світу, глобального суспільства, усе це при цьому не об'єднується, тобто воно немає, нас поки що немає, да? Ми не бачимо тут успішної спроби це об'єднати. Ми бачимо тут, власне, еклектику, да? Нарвані такі елементи, які, з яких не вийшов петчворк. Притому це означає для нас, що, власне, для глядачів, да, що, власне, з одного боку, це відображає і нас самих, оскільки ми живемо в цьому світі нарваної еклектики, а з іншого боку, для нас так само це перетворює наш власний вигляд, наші власні враження від світу на такий собі набір оцих еклектик. І звідси в нас виникає наступний феномен. Це те, що саме у співставленні з такими об'єктами, з такими продуктами культури наш реальний світ виявляється недостатнім. Тобто ми весь час ми бачимо, що насправді перед нами не серіал як цільний продукт культури. Перед нами серіал, як, знаєте, ваша стрічка в Інстаграмі, як ваша стрічка в будь-якій соціальній мережі, куди кожен начебто робить свій контриб'юшн, да, є, як то кажуть, внесок кожного з нас, але при тому у нас немає цільності в цьому, і ми навіть її не потребуємо. Власне кажучи, в нас світ, який швиряється в нас контентом, і так само серіал, який це робить, є портретом цього світу. Відповідно, реальний світ для нас вже виявляється недостатнім, оскільки для того, щоб він зміг співставитися з тим, що ми вигадали, для того, щоб він міг мати настільки ж велику роль в нашому житті, як те, що ми вигадали, реальний світ має бути збагачений, прискорений, перебільшений, напружений, більше драми, більше емоцій, більше всього. Відповідно, це означає, що такі продукти для нас, для глядачів, вони маніфестують наші власні завищені вимоги до реального світу. Вам вже не потрібно, не цікаво дивитися на реальні краєвиди, види, нехай перетворені, як це робив Пітер Джексон. Замість цього ми хочемо світ, який буде відфотошоплений, доанімований, який буде створений в хромакеї, який буде метаверсом, а не реальним світом. Другий момент. Раціональне мислення? Та ні, воно не потрібно. Навіщо воно? Навіщо нам логіка, навіщо нам раціональність, якщо в нас є емоції, якщо ми можемо переживати замість того, щоб думати? Оскільки саме переживання цих емоцій дає нам, власне, більше, як то кажуть, перебування в моменті, да? Більше пов'язаності з іншими людьми, оскільки ми ж розуміємо, що саме така відчуття такої пов'язаності, неважливо, реальне воно чи ні, це і є сенс нашого життя. Відповідно, наші емоції важливіші, ніж наші події. Можна сказати, що ми намагаємося зламати реальний світ власними емоціями. Дивіться, як це робила Галадріель, ви теж так можете. Це те, про що говорить нам цей наратив. Якщо ви будете достатньо вперті, ви зможете змінити те, як працює світ. Неважливо, якщо ваші емоції зіткнуться з фізикою, то тим гірше для фізики, вона матиме здатися. Відповідно, знову ж таки, в нас виникає ось ця інфантильність, і вона не просто нам дається як шматок наративу, вона не просто характеризує
когось конкретного, якогось одного персонажа, який би, можливо, навчився в процесі там наративу, да, якимось іншим чином взаємодіяти зі світом. Натомість ні, нам просто говорять про те, що ваше хочу переважає ваше можу, воно має якось, знаєте, подіяти на світ. Ваші емоції значущі, і вони значущіші, ніж події в світі. Власне, саме через це для нас, як для глядачів, це така індульгенція. Да, це нормально, якщо ви ображені тим, що світ не працює так, як вам хочеться, але при тому нормально і вимагати від цього світу, щоб він змінився, просто тому, що вам так зручніше, тому що ви цього хочете. Це, власне, те, про що говорить нам весь цей наратив. Бути ображеним, переживати якісь емоції, переживати весь світ як, знаєте, полігон для реалізації своїх емоцій – це нормально. І, власне кажучи, в такому випадку повісточка і все, що стосується, власне, якихось моментів, пов'язаних з самоідентифікацією, з тим, як ми змінюємо своє ставлення до свого статусу і, відповідно, змінюється наш статус, це перестає бути просто, знаєте, якимось меседжем дуже локальним для якоїсь конкретної вікової групи, наприклад, там, да, для підлітків. Тобто це вже не фанфікшн, де підліток описує свої власні пригоди в якомусь світі, да, який прогибається під власне, те, що ми хочемо собі мерешів. Натомість нам це подають як мейнстримний наратив, який має нас задовольнити. Саме тому, власне, з цим проблема в найбільше, да, в випадку цього серіалу, з тим, що нас як цільову аудиторію заганяють в ці рамки, і навіть якщо ми не хочемо бути інфантильні, якщо ми не хочемо бути дітьми, якщо ми хочемо, не дай Боже, бути дорослими, то нас намагаються від цього якомога далі відкинути, тому що дорослий раціональний суб'єкт, який усвідомлює свою свободу і межі цієї свободи, і свою відповідальність за свої вчинки, за свої дії, за свої слова, це явно не є бажаний для цього нового реального світу суб'єкт. Ну і, власне, останнє, що можна сказати за цим серіалом. Дуже дякуємо вам за увагу. Ми не радимо цей серіал дивитися, якщо лише не з соціологічною метою, тому ми зробили це для вас. Ну і єдине, ми все-таки знайшли плюс у цьому серіалі, це те, що композиції до нього музичні писав Говард Шор. І, власне, він знається на Середземлі, тому музика там нічого. Ну, дякую. Це по скрипту від Аліни Олександрівни. Я можу додати, що музик там нічого, тільки якщо врахувати, що я погодився з цією позицією тільки як буддист. І ніяк інакше. А в усьому іншому, пост по скрипту від мене, пробачення за те, що ми вас зайняли 3 години, ми не просимо. Все-таки ви самі знали, на що напрошувалося, коли запропонували одночасно вести 2 з, мабуть, 5 найбільш говірливих викладачів факультету. Дякуємо за увагу.